Добрый вечер. Значит, мы с вами трохи поговорим про застосування такого документа, як настанови з проведення змагань спецфіхідного туризму. Почну я з того, що я приймався цей документ. Існує дві точки зору на шляхи розвитку спецфіхідного туризму і, в принципі, туризму взагалі. Змагальний туризм чи повинен бути пов'язаний з похідним туризмом, чи не повинен пов'язаний бути з похідним туризмом. І є точка зору, що змагання – це вже щось зовсім окреме, і взагалі не треба звертати увагу на те, як це відбувається в походах. Та група, яку я представляю, та, яка розробляла настанову, вважає, що оскільки певна частина людей, яка буде брати участь в змаганнях, обов'язково піде в походи і складні походи, полізе на скелі і так далі, то треба її навчити всіх учасників змагань правильної організації страховки і правильної організації проходження технічних етапів. Виходячи з цього, правила змагань і настанови, які їх роз'яснюють, повинні бути як можна ближче до похідних умов. Інший момент. Є така точка зору, що змагання повинні бути дуже простими. Ось Росія зараз розвивається в цьому напрямі. Дистанції приблизно рівня дитячого туризму 90-х років, коли стоять просто натягнуті мотузки, і, треба сказати, вони їх дуже швидко проходять. Да, робота, дивиться їх на відео, працюють вони дуже і дуже швидко. Ну, як на мене, це на любителя. Я відстою точку зору, що змагання повинні бути, дистанції повинні бути складними і цікавими для учасників. Там, де повинна працювати не тільки руки, а повинна працювати голова. Тому дистанції повинні бути більш складними. Другий момент – це система штрафів. Повинна вона бути такою, яка вона зараз є в пішохідному туризмі, чи вона повинна бути зведена до мінімуму. І наступний момент – як виставляться ці штрафи мають бути. Значить, теж точки зору протилежні. Зараз настирало розвивається думка, що треба відмовитися взагалі від штрафів, або штрафів повинно бути дуже і дуже мало. Хочу сказати, що це ми вже проходили, ті, хто побільше живе на світі, проходили в радянські часи, коли таблиця штрафів була на один листочок, і суддя на етапі будь-яку дію міг оцінити як порушення, тому що він вважав, що це неправильна організація страховки. Були, правда, методичні роз'яснення, але знов-таки судді застосовували, коли виставляли штраф по самим роз'ясненням, то казали, що тут же написано, що так треба робити. Коли штраф виставлявся не по роз'ясненням і представники писали протест, то говорили просто. Це ж рекомендації методичні, а не вказівки. Тому можна їх і не виконувати. Тому коли було прийнято рішення про те, що правила українські правила змагань з туризму будуть дуже короткими, то я і деякі інші туристи відстояли ту точку зору, що повинен бути документ, який буде роз'яснювати всі штрафи, і цей документ повинен бути докладним. Ну, були великі дискусії з цього приводу. На певний час перемогла думка, що такий документ повинен бути короткий і штрафи повинні бути небагато. Настанови були прийняті в 2009 році, проіснували до 2010 року. З 2010 року були прийняті, в принципі, настанови, які діють зараз з певними змінами. Приймаючи настанови, ми виходили з того, що настанови повинні бути зручними для суддів, повинні бути зручними для учасників. Оскільки більшість з тих, хто прийняли цей варіант настанов, це ті, хто
З одного боку, часто виступають суддями, головними суддями змагання, заступниками суддівства. З іншого боку, вони практично всі діючі тренери і теж попадають в ситуацію, коли необ'єктивне суддівство. То ми намагалися зберегти цей баланс. Тому в настановах 2012 року, на мій погляд, вже прийняті всі можливі варіанти, щоб запобігти виставленню візуальних штрафів. Тобто, щоб всі штрафи, які визначаються візуально, виставлялися після попередження. Тому що, на жаль, дуже багато кількість суддів основною своєю завданням бачить в тому, щоб поставити команді штраф. І аж на обличчі світиться, що ось зараз трапиться. Він дивиться, як руки наближаються штраф, я знаю, торкання карабіна при страховці. І ось він дивиться, ось зараз цей момент станеться. О, стався, штраф буде швидше оголошувати. Тому ось всі такі штрафи намагалися звести до виставляються після попередження. Тут є певна теж проблема, коли явно видно, що штраф все одно є, а його треба виставляти після попередження. Ну, от, наприклад, провис страховки. Страховка вже провисла величезне кільце, всім зрозуміло, що порушення відбувається, але треба оголосити, що попереджаю вибір страховки. Ну, на мій погляд, краще хай буде так, ніж буде, коли чуть-чуть просіла страховка, все, провис страховки. І всім зрозуміло, що штраф провис страховки відспорити неможливо. Значить, наступна група проблем – це зв'язана з зняттям учасників. Зняття за порушення умов. Знов-таки, в попередніх варіантах був будь-який один штраф. Ну, в правилах навіть ще 98-го року, які були українські, був будь-який один варіант – зняття учасника за порушення умов. Під порушення умов можна дуже легко підвести багато дій. І щоб якось пом'якшити цей варіант, ввели ще один штраф – вимушене порушення умов. Як ми трактуємо вимушене порушення умов? Якщо учасники виконували якийсь технічний прийом правильно, і потім не можуть його виконати правильно. Засіли мотузки, там, і вони, не порушуючи безпеки, але роблять не те, як написано в умовах. Або, ну, конкретна ситуація. Команда на етапі крутопохила переправа упустила рюкзак скотився вниз. Команда організувала собі дюльфер, спустилася до нього дюльфером, тобто безпеку не порушила, але умову проходження етапу порушила. Я вважаю правильні дії оголосити – вимушене порушення умов. І не дати команді цьому учаснику перейти на той берег. Йому оголосили – вимушене порушення умов, тепер піднімайся і пройди переправу правильно. Якщо він це зробив, він отримає штраф 10 балів – вимушене порушення умов. Якщо він перейде на той берег, то він весь технічний прийом виконає неправильно. Він повністю порушить умови проходження цього етапу. І, на мій погляд, повинен бути знятий. Давайте домовимося. Якщо є питання, я не хочу читати якусь там лекцію і так далі. Є питання по тому, що я говорю. Можна зразу перебувати і задавати питання, і будемо обговорювати це положення, щоб не було це. Можна? Так, будь ласка. А покажіть у паралельний період, переправа вирішити з мотузком. Якщо человек сорвался, зависимо від страховки, то ми надаємо на берег і 5 років. Значить, на етапі паралельної мотузки і колода, в принципі, цей штраф продубльовано. Там є штраф іще. Рух не по паралельним, не по колоді, а по землі після зриву. Тобто, якщо учасник вернеться на той берег і пройде правильно, значить він не отримає цей штраф. Ні штраф рух по землі, ні штраф вимушене порушення умов. Якщо він продовжить по землі рух, то він отримає або той штраф.
і той 10 балів коштує, тому не важливо, як це буде кваліфікуватися. Якщо після зриву він продовжується далі, ну, повернеться до призову. Паралелі? На поводжу, на паралельні йти надалі. Він ніякого штрафу не отримає, тому якщо був зрив, то тільки отримає за зрив. Іншого штрафу він не повинен отримати. Значить, наступна група питань, значить, теж дуже дискусійна, багато разів ця проблема обговорювалася. Це штрафи, які треба виправити обов'язково. Багато разів, і в нашій комісії теж є люди, які доводять те, що треба визначити чітко, які штрафи треба виправляти. Значить, я намагаюся довести протилежну точку зору, чому? Тому що важко передбачити всі ситуації, коли який штраф треба виправити. Якщо ми чітко визначимо, що штраф треба виправляти, ну, наприклад, самий простий штраф – відкрита муфта карабіна. Якщо це відкрита муфта карабіна на транспортній мотузці, мабуть, не саме страшне, навіть якщо так трапиться і вистрічність, транспортна мотузка, то учаснику транспортна мотузка може понадобитися, а може не понадобитися. Якщо це друга муфта на якому муфта на другому якомусь карабіні при закріпленні переправи. І так далі. Може і не треба його не обов'язково управляти. З іншого боку, єдиний карабін, який вщовкнутий в страховки і розкрита його муфта, звичайно, його треба виправити, особливо, якщо це, наприклад, підйом лазами. Бо учасника немає жодної іншої страховки, крім цього. Тому я відстою точку зору, що суддя повинен визначити, чи треба штраф виправляти, чи не треба. Звичайно, тут є доля суб'єктивізму. А всюди, де є люди, доля суб'єктивізму завжди є. Я думаю, що завдання судді – визначити, чи існує реальна небезпека для життя учасника і заставити в цьому випадку, в тому числі іноді і фізично заставити, виправити цей штраф. Причому суддя повинен передбачити дії учасників. От дуже часто можна на змаганнях побачити, а що я можу зробити? Він сілнувся і перебіг. Особливо от на змаганнях в залі, де все це імітується, там ніякої небезпеки немає. Тобто учасник зацепився мотузка, він бачить, що він так не застане, зацепився. Заскочив 2 метри, відсипив і вискочив назад. Ну, поставте мені штраф. Він отримає штраф там 6 балів за втрату страховки, але при цьому виправить ситуацію, яка значно більше коштувала б йому, якщо він робив все правильно. Тому необхідно рахувати наперед, що зараз буде робити учасник, і не дати, і знову-таки повторюю, іноді фізично ставши перед ним, виконати такі дії, які можуть прийти до порушення умов або до порушення безпеки. Я вибачаюся, я пропустив, коли говорив про порушення умов, дуже важливий момент, що учасника не можна взяти за порушення умов, якщо він не був попереджений, що ви порушуєте умови. Ви порушуєте умови, так діяти не можна, виправте. Якщо цього не прозвучало, якщо суддя не попередив, то потім у головного судді не буде підстав зняти учасника, навіть якщо він порушував умови. Тобто учасник повинен усвідомити, що він робить дуже велике порушення, яке приведе до того, що його буде знято з дистанції. В настановах досить докладно написано дії, що стосуються втрати порушення безпеки. Що суддя повинен чітко пояснити учаснику, що треба зробити. Якщо інші штрафи суддя не повинен пояснювати, він може просто оголосити штраф, там, неправильний кут при страховку, то дії, які треба виправити по безпеці, суддя повинен пояснити чітко, що учасник повинен виправляти. Наступна проблема, зв'язана з застосуванням настанов, це вміння, ну, не придратися до учасника, а
оцінити його дії ну, адекватно. Найбільш поширено це зв'язано з таким великим штрафом, як навантаження суддівської страховки. Частіше зараз цей штраф рідше виставляється, тому що на навісних переправах перестали застосовувати суддівську страховку. Але іноді виникають і зараз такі ситуації. Чому? Чому ввели такий штраф? Коли вводили цей штраф, він стосувався взагалі тільки підйому паскеля. Він було зв'язано з тим, щоб учасник за рахунок навантаження страховки, суддівської страховки, не отримав величезну перевагу перед іншим. Зрозуміло, що одна справа вилізти чисто паскелі першому учаснику, інша, навантажуючи суддівську страховку, іноді вистачає двох-трьох дій, і ти ключову ділянку пройшов і отримав велику перевагу перед іншими учасниками. Тому і штраф більше, ніж саме грубе порушення з точки зору дій в поході. Відсутність безпеки. Відсутність страховки ставимо 6 балів, а тут аж 10 балів. Але що трапилось після того, як стали застосовувати суддівську страховку на навісній переправі, або в деяких інших моментах висять суддівські перила і так далі. Цей штраф ставити і учаснику, який випадково навантажив суддівську страховку, тому що не побачив, за що тримається. Прищолкуючи карабін до навісної переправи суддівської навантажу переправи і так далі. Тому судді на етапі треба чітко відрізняти, коли треба ставити такий штраф, коли такий штраф ставити не треба. Коли учасник свідомо використовує суддівську страховку в якості опори, тоді такий штраф ставити треба. Коли не свідомо, його треба зупинити, попередити навантажу і діяти, і заставити робити правильно. Значить, у 2012 році в настанову внесли зміни. Переважна більшість з них, якщо не всі, викликали підтвердження, що їх одобрили, крім одного, найбільше дискусійне із того, що внесли в настанови, це те, що тепер початок руху на етапі навісна переправа, ну, на всіх переправах, тобто похила переправа, навісна переправа. Знову таки, трошки повернусь до історії питання. З 98-го року, коли були прийняті правила в 98-му році українські, було визначено, що початком руху на дистанції на етапі вважається прищолкування до перил, до будь-яких перил. І на етапі підйом по спортивному, неважливо, за контрольна лінія чи не за контрольна лінія. Було багато дискусій з цього приводу. Я ж не рухаюся, я стою взагалі за контрольною лінією. Але згідно діючих на той момент правил, це було рухом. І учасник, який був прищолкнутий до, наприклад, спуску по спортивному, повинен був навіть за контрольною лінією бути одягнений в рукавички. Нам це здалося неправильно, ще коли ми розробляли настанови, тоді вони називалися методичні роз'яснення 2006 року, від цього відмовилися. Але серед тих, хто казав, що етапи навісна переправа, коза похила особливі, що вони в повітрі, був і я теж відстоював точку зору, що ці два етапи треба залишити окремими, і що на них не треба, оскільки там учасники в повітрі пересікають контрольну лінію, то треба у них вважати початком руху прищілкування до навісної переправи. На змаганнях з 2008 по 2012 рік дуже часто виникали дискусійні питання з цього приводу. Особливо на крутопохилій переправі вниз. Коли учасник приїхав вниз до кінця крутопохилої переправи, до контрольної лінії 2-3 метри, він знімає рукавиці, а йому ставить штраф відсутність рукавиці. Хоча йому і рухатись нікуди не може, фізично нікуди не дінеться. Тобто ситуації виникали абсурдні. Знову таки, учасник ногами стоїть уже на землі за контрольною лінією, хоча й прищолкнути до крутопохилої переправи. Йому ставить відсутність командної страховки.
Ну, дуже обурився цього Парчевський Ігор Анатолійович, бо його команда на очному чемпіонаті двічі так із-за цього постраждала. Ну і з ним можна погодитися, що в цьому логіки немає. Тому я свою точку зору змінив, колеги мене підтримали. У 2012 році ми змінили цей пункт і записали, що на цих етапах паралельні навісні переправи, так же, як і на інших етапах, перед початком руху, якщо немає перил самостраховки, вважається перетинання контрольної лінії. Як я вже сказав, це викликало певне обурення, незадоволення. Ну, скажу так, аргументи тих, хто обурюється, мене не переконали. Там таке, от учасник неадекватний, вони на висоті 3 метри будуть відщолкувати. Ну, по-перше, якщо висота 3 метри, то треба робити перила самостраховки. Якщо у вас переправа закінчується на висоті 3 метра, то треба робити перила самостраховки. Якщо у вас переправа через дуже стрімкий, чи крутий по-русски, яр, то треба робити перила самостраховки. Тобто наявність контрольної лінії на цьому етапі зовсім не обов'язково. Може бути, мають бути перила самостраховки всюди, де може виникнути небезпечна ситуація. І це, в принципі, якщо говорити про взагалі про організацію етапів, стосується всіх етапів. Тому що ось на змаганнях, які проводить Херсонська федерація, Веснянка, дуже часто буває, що етап знаходиться на скелі, але наверху, ну не скеля, а на скельки, але 10 метрів вистачає теж. Але на самостраховку ставати не обов'язково. Вони говорять, що тут контрольна лінія, тут можна вже стояти. Хоча зробиш необережний крок вперед, і контрольна лінія для тебе закінчиться аж самому низу. Значить, ще одну зміну в настанову, яку внесли зараз, яка викликала не те, що обурення, а непорозуміння деякі. На етапі підйом по схилу. Раніше було написано підйом по схилу із скелі. Справа в тому, що ці етапи об'єднали в описі, хоча вони дещо відрізняються. Раніше в описі було написано так, що на схилах вище 50 градусів необхідно рухатись тільки з командною страховкою, не можна рухатись саме страховкою. Але схил 50 градусів, чуть круче 50 градусів, може бути земляним, нічого страшного внизу може не бути, і рухатись на ньому схоплюючи для учасника, який там має великий рівень підготовки, нічого страшного. Тому ми написали, що можна на цих етапах можна рухатись або з командною страховкою, і або самостраховкою. Але ми зовсім не мали на увазі те, що на скелях 90 градусів можна буде рухатись самостраховкою. То тому ми вважаємо, що це повинно бути обумовлено в умовах конкретного етапу. Тому що підйом по схилу може бути дуже і дуже різноманітним. Там можуть бути окремі ділянки скель 90 градусів, там по півтора метра. Навірно, і на них можна рухатись з самостраховкою. Тобто це вже повинен визначити заступник з виду. Значить, тепер підемо безпосередньо, це так скажемо, загальні проблеми, які виникали при прийомі прийнятті документа настанови. Тепер підемо по структурі настанови. Значить, можна да, будь ласка. Безпеки чи небезпеки, не знаю. Досить довгий час на всіх навісних переправах їздили на одному кораблі. З чим пов'язана на увазі на одному бісідочному кораблі? З чим пов'язане стосування ще самостраховки? Відповідаю. Коли їздили на одному карабіні, можна сказати так, дуже довгий час їздили на двох карабінах. Їздити на одному карабіні стали відносно недавно, скажімо так.
ну, на, десь з 90-х, а може навіть із середини 90-х років, стали їздити на одному карабіні. І їздили на одному карабіні, при тому, що завжди була ще при цьому суддівська страховка і був УЗ суддівської страховки. Оскільки з введенням відмови від суддівської страховки стали їздити по одній переправі, то ввели УЗ. Це, в принципі, ввели в 2009 році, це ввів Ігор Парчевський. Ми його підтримали, тому що залишати учасника на одному карабіні, на навесні, яка йде над прірвою іноді, ну, не зовсім правильно. Так нам здалося. Так? Ну, якщо розв'язується блокировка, то тут таке діло. Внешня блокировка, верхня остається. Чи це не сполучилося? Так, було. Ну, у нас, скажімо так, розірвалася скальцовка. Ну, не сама блокировка, а скальцовка, в якій крепиться блокировка, розірвалася. Була перетерта, то же саме случилося. Тобто, ну, не дуже добре залишатися на одному карабіні. І так, по структурі настанов. Перший розділ – це визначення термінів. Коли приймали цей розділ, я був один із противників цього, що треба на щось роз'яснення і так далі. Тепер переконався, що ті, хто відстоював це, були праві, тому що дуже часто сюди приходиться звертатися. В цей розділ внесли зараз зміну, той, що стосується основної матузки. Я хотів додати, що коли приймалися настанови, ми були обмежені тим, що є правила. Тому, а настанова не може суперечити правилам. От тому деякі, ми б хотіли, наприклад, деякі штрафи зменшити, але ми не можемо їх зменшити, тому що вони в правилах, так як записані в правилах, настанових вже змінити не можна. Це саме стосується основної матузки. В правилах написано, що основна матузка 10 мм. Оскільки зараз є багато матузок 9 мм, які виконують ту ж саму функцію основної матузки, забезпечують надійну страховку і мають розривне навантаження не менше, ніж та колишня десятка, то тепер настановок додав цю фразу, що основна матузка або матузка, яка може виконувати таку ж функцію. Тобто в ідеалі, якщо б не було цієї фрази права, то можна було просто написати основною матузкою вважається матузка від 9 мм і так далі по навантаженню. Але знову скажу, повторюю, що суперечити правила ми не можемо, а там написано так. Окремі визначення тут, як на мене, лишні, тому що вони потім не зустрічаються в настанову. Але деякі з них важливі і я вже повторюсь, при розборі процесів іноді приходиться звертатися до цих пунктів. Один з таких важливих пунктів – це пункт визначення пункту проміжної страховки, тому що поширено було на деяких змаганнях, що ці пункти проміжної страховки використовувалися для кріплення перил, використовувалися для самостраховки, використовувалися для організації страховки і так далі. Тобто використовувалися як пункти страховки. Ось цим розділом їх відокремили від пунктів страховки. Значить, на жаль, пункт страховки тут не описали нормально. Тобто, коли писали, тобто я розумів, що пункт страховки обов'язково повинна бути вантажна петля. Тобто пункт страховки – це дуже надійний пункт. Але виявилося, що настанових цього немає. Тобто, я був переконаний, що так воно є, і коли судді організовують пункти страховки, вони завжди так роблять. Але на очному чемпіонаті етапи учасники організовують самі собі, страховку організовують самі собі. Ну, я судив етап, і команда організовує, раз петлю повісила і страхує. Ну, я страх поставив. Ну, потім був змушений вибачатись перед командою, тому що виявляється, на станових цього не описано, що пункт страховки обов'язково повинен бути з подвійною матузкою витримувати відповідне навантаження. Тобто, є ще над чим працювати. Значить, другий розділ
один із самих важливих, на мій погляд, настановок – це загальні вимоги для подолання етапів та реалізації страховки. Ще раз повторюсь, ось до існування цього документу, в його попередніх варіантах, в проблемах реалізації страховки кожен суддя мав свою точку зору. Ось зараз є дуже поважні туристи з досвідом, які відстоюють таку точку зору. Треба робити правильно. Ось Скрипник, Чернівців, Коган. Треба робити, як прийнято в туризмі. Але потім починаєш розбиратися, то в туризмі у Скрипника прийнято по одному, у Когана по другому, а десь, ще, десь по третьому і так далі. Я завжди привожу такий приклад, коли я починав виступати на змаганнях, ми поїхали, багато їздили по областям, виступали, поїхали на змагання, наприклад, в Запорізьку область. Проходимо етап на переправа перша через річку, нам стали шлях, у вас на кінцях мотузок немає вузлів. Ну, ми вчилися, немає, значить немає, отримали штраф, добре, будемо знати, що треба в'язати вузли. Приїжджаємо на наступні змагання, буквально через місяць в Кіровоградську область, нам знову на етапі ставлять штраф за те, що у вас є вузли. Оце реальна ситуація, реально був всього місяць між цими змаганнями. І ну, я судді, головному судді говорю, а як же я повинен знати це був? А він каже, а нас завжди. Ось цей аргумент мене завжди вбиває. Ось куди я не приїжджаю, особливо на гірські змагання я приїжджаю, мені завжди говорять, а в нас так завжди. Ну як я можу знати, що у вас так завжди, якщо це не описано ніде? Ось знов-таки це стосується, наприклад, у нас немає такої жорсткої вимоги кріплення дюльфера внизу. Написано, що вузол повинен бути. На гірських змаганнях вимагають кріплення цієї мотузки ПС. Можливо, це розумна вимога. Там, де це спуск дюльфером відбувається на поличку, безумовно, це розумна вимога. Але я, як представник команди, я повинен знати. В умовах написано, що відсутність вузла або закріплення, або того-того. Ставлять штраф за те, що вузол, у вас тільки вузол, а не закріплено. Я знову-таки повторюю аргумент. Я кажу, у вас же так написано, а у нас так завжди. Тому ще раз повторюсь, ідея написання докладного цього розділу була в тому, щоб учасники і судді знали однозначно, як має бути. Причому, коли писали за реалізацію страховки на етапах гірських, начебто все однозначно і особливих дискусій немає. Переход першого на воді, дискусії з 80-х років йдуть. Я пам'ятаю свої перші змагання, нічого змагання не помню, тільки пам'ятаю, як на нараді два поважних туристи, один з Харкова, один з Дніпропетровська, кричали, треба, один кричав, треба кріпити в поперек страховку, а інший кричав в спину. А ти китой не бродів, ти нічого не розумієш, ти утонеш. Коли писали, теж було багато дискусій, як написати. Хоч у мене не такий багато досвід переправи через гірські річки, але так отрималося, що і так вже пробував, і так не втонув. І не знаю, як краще, не знаю. Тому вирішили написати нейтрально, так як команда, ну скажімо так, повинна, ті, хто в реальні походи буде ходити, своїм експериментальним шляхом дійти до того, як їй краще. Тому що є переваги свої в тому випадку і в тому випадку. Не буду вже вдаватися в деталі, тому що це буде знов-таки спор двох думок, які довести практично неважливо. Тому ось в таких дискусійних питаннях ми намагалися написати так, щоб можна було зробити і так, і так. Ну, щоб я не забув, це саме стосується кріплення подвійної мотузки на навісній переправі. Знову-таки, була дві точки зору, що ось так, як ми зараз робимо. Кріпити, щоб могло бути, кожна переправа якби була, існувала окремо. Ну, є точка зору Юрія Івановича Бабенка, що достатньо, щоб просто карабін, мотузка проходила через карабін, що вже навантаження за рахунок цього зменшується і нічого страшного не буде. Тобто Юрій Іванович доводив свою точку зору,
окремі члени пішохідної комісії доводили свою точку зору, що зиску в цьому немає тоді, на що тоді взагалі подвійна переправа. Написала це якось обтікаємо, але чому всі прочитали так, що треба кріпити дві точки окремо. Плюс декілька разів на змаганнях написали, що треба кріпити обов'язково, і вже всі звикли. Хоча я б не сказав, що тут в настановах однозначно написано, що треба кріпити ось саме так дві точки. Тобто там можна прочитати і так, і так. Але ось так практика привела до того, що всі вимагають так, і воно. Тому я ось і кажу, що такі дискусійні питання краще писати так, щоб можна було так і так, і потім життя воно само вирішує і піде ось, і всі так кріплять, як виробити. Значить, наступний момент, і самий перший в цьому розділі, це два поняття, які часто плутають. Початок роботи на етапі і початок руху на етапі. Початок роботи – це будь-які дії на етапі. Початок руху – це перетинання небезпечної зони на етапі. Ну і відповідно закінчення. Дуже велика дискусія з цим зв'язана в зв'язку з закінченням обмеження часу, заданого часу або контрольного часу. В який момент закінчується робота учасника на етапі і йому зараховується проходження етапу. У 2012 році на змаганнях дитячих всеукраїнських були в зв'язку з цим великі проблеми, тому що намагалися щось зробити дещо по-новому. Після цього ми намагалися, на установах була пропозиція більш чітко прописати, ніж є зараз. І знов-таки до цього, до єдиної точки зору не дійшли. Чи зараховувати учаснику проходження етапу, якщо він закінчив рух на ньому, але ще залишився на етапі. Ну, наприклад, він пройшов по тій же колоді. Він пройшов по колоді, вийшов за контрольну лінію, але ще прищолкнутий до перил колоди. Або більше того, учасник давно вже пройшов, але він страхує того учасника, який йде по переправі. Значить, настанови чіткої відповіді на це питання не дають. Практика, яка склалася практично на всіх змаганнях, ну, на 90% змагань, якщо учасник закінчив рух на етапі, йому зараховують проходження етапу. Хоча є точка зору, що це неправильно, але, наскільки я знаю, Олексій супротивник цієї точки зору і Юрій Іванович Бендер, тому що на 100% супротивник цієї точки зору. У них є, у тих, хто підтримує цю точку зору, є проста можливість, коли вони виступають в якості того, хто проводить змагання, ну, треба поставити лінію фінішу на етапі. Якщо буде лінія фінішу на етапі, то, звичайно, зарахувати учасника, який не вийшов за лінію фінішу, буде неможливо. Введення лінії фінішу, з одного боку, вирішує цю проблему, але з іншого боку, іноді робить ситуацію абсурдною. І чому іноді дуже гостро виступають проти лінії. Коли цю лінію відносять досить таки далеко від самого дії на етапі, команда закінчує дію на етапі, зняла все спорядження, а потім виявляється, що лінія фінішу десь в 10 метрах від цього. І ось виявляється, команда взагалі на етапі не працює, але просто ну, на етапі на перешкоді не працює. А на етапі, тому що лінія фінішу аж там, вона працює. Ну і що, як її накарати? Вся команда отримує 140 балів, хоча подала, може бути, навіть і складний етап. Тому ось, якщо вводити лінію фінішу, то вона повинна бути логічною. Так, щоб учасники, закінчуючи дії, могли швидко і закінчити, перейти через цю лінію. Треба додати, що згідно правил, закінченням вважається не тільки перетинання лінії, а й звільнення суддівського обладнання. Значить, в зв'язку з цим пов'язана і оцінка, зв'язана з спорядженням, зв'язана з закінченням заданого часу.
теж дуже різні підходи були, хоча, як на мій погляд, тут в настановах прописано дуже чітко. Якщо команда закінчила роботу на етапі, вклалася в заданий час, але не зняла спорядження і пішла далі, то вона отримує штраф по факту. Якщо команда працює і не вкладається в заданий час, тобто всі учасники перейшли, але спорядження не встигає команда зняти, то вона отримує не більше 20 балів. Ось тут треба, тут я підтримую Юрія Івановича, він на цьому наполягав, щоб ми це вписали, я його підтримую, що якщо команда хоче кинути спорядження і йти з етапу, то вона повинна отримати штраф по факту, і якщо це ралі, то вона повинна сидіти до кінця заданого часу. Якщо вона це не ралі, то може тоді це не впливає на подальше проходження. Значить, при цьому штраф за залишене спорядження не більше 20 балів, вона отримує, якщо це дистанція смуги перешкод, тобто коротка дистанція, то вона отримує тільки на останньому етапі. На інших етапах, які вона пройшла і вже кинула це спорядження, вона отримує його по факту. Тому що спочатку, коли прийняли цей документ, то була поширена практика, а ми тільки 20 балів, там кинули всі матузки, кинули, щоб не тащити, і ставте нам 20 балів, тому що у нас закінчився заданий час. Тобто за фактично втрачене спорядження команда отримує штраф по факту. А чи була ситуація ровна, коли Парчевський все спорядження своє кинув, сказав 20 балів, ви ж мені вже поставили 20 балів, і пішов далі ще 3-4 етапи, пішов без спорядження, тому що 20 балів йому вже поставили. Значить, да, будь ласка. Все-таки для понимания, мы, например, судим, ну, бежим полосу препятствий. Вот, на этапе номер один мы теряем там, 10 из своих 15 рублей. Получаем такой штраф. Вы уже пошли на второй этап или пошли второй этап? Ну, из 5 этапов прошли 2. Ну, я и говорю. На втором этапе там 10 рублей. На втором, вы работаете на втором этапе? Мы его прошли, потеряли и пошли дальше. Ну, вот тут важный момент. Вы потеряли их, потому что время закончилось? Нет, потому что... Вы их бросили и пошли дальше. Вы получаете их по факту. Вы их бросили, вы их потеряли. Спасибо. По количеству. Что? По количеству. По количеству, да. То есть вы 5 потеряли, 5 у вас получается. А если ты нас оплатил? А если вы потеряли из-за того, что... То есть, что такое заданное время? Вас судьи остановили, вам судьи не дали нормально отработать. Потому что ввели... Введение любого контрольного времени, заданного времени, это судейское ограничение. Оно нарушает нормальную картину борьбы. Без него обойтись нельзя, потому что команд много. Там, где можно обойтись, лучше обойтись без него. Но там, где нельзя обойтись, значит, его вводят обязательно. Поэтому там вы не потому, что вы не можете снять веревку, а потому, что судьи ввели ограничение времени. Значит, там вы получаете 20 баллов. Если вы работали со снаряжением до конца, работали с этим снаряжением, пытались его снимать. По факту на каждый этап? По факту на тех этапах, где вы его потеряли. Я попадаю на этап, если я во втором потерял, то на второй этап. Да, конечно. Да, да, да. Получается аналогично в том плане, что может быть не звернута веревка на последнем этапе, например, или сколько-то ее. Вот. Время вышло. Ну, вы ее дергаете. Мы дергаем, вот, финишировали с брошенными 5 веревками, получили свои 20 баллов. Ну, понимаешь, мы же не можем предсказать, сдернули вы их или нет. Не, мне немножко непонятно, почему здесь не пойти по пути декларации снаряжения до старта, именно про полосу. Я не говорю про кросс-походы, я говорю про полосу препятствий.
Я не понял. Ну, смысл в чем? Что на пол соберется фиксированное количество. Оно нигде там не теряется, не набирается. Все этапы взаимосвязаны. Вот. Ставить потерю снаряжения за чемодан веревок где-то, вот, ну, как-то неправильно. Ну, то есть ставить всего 20 баллов за веревки, которые... Хотя, ну, ничего сложного отсчитать на финишу команды, это же количество, но ну, не является какой-то нерешимой задачей, даже, наверное, не сложной задачей. Значит, ну, скажем так. Пропозиция дуже серйозна, щоб так зразу відповісти, раніше вона не висловлювалася, то я не можу так скажем. Я бачу, в чому проблема, що команда може втратити мотузки не тому, що вона не змогла її зняти, а тому, що судді не дали її зняти. Вони зупинили дії судді, дії команди. Тобто команда, яка зйорнула мотузки, виграла ту, яка не здірнула мотузки, якісь буквально секунди. Правильно? Але за те, що суддівська колега була ось тут саме таке обмеження часу, якщо б обмеження часу було 3 на 3 хвилини більше, то ці команди були б в абсолютно рівних умовах. Ти пройшов би на 2 секунди раніше, здьорнувши мотузки, я їх не здьорнув, може навіть 5. Я б їх за хвилину збухтував і тебе б догнав, і наступний етап пройшов би швидше. Але вивівши суддівське обмеження часу саме таке, ми цю команду не просто покарали, а покарали, як ти пропонуєш, аж на 5 мотузок, на 50 балів. Тобто в мене взагалі ніяких шансів не отримується далі з тобою боротися. Тобто моя логіка така. А в принципі, ну, пропозиція, яку ти говориш про те, що треба ну, по декларації взагалі, треба обдумати. Я не готовий сказати, що це погана пропозиція в принципі, тому що треба подумати, до чого це в принципі може привести. Ми просто сталкивались з подобною ситуацією. Ну, мы Киеве точно, но мы не вспомним. Вот, когда команда финиширует на последнем этапе в последние секунды, вот, оставляя на этапе там, какой-то набус чего-то. Вот, а дальше стоит вопрос, а как быть здесь? Вот. А есть еще тактика, когда команда бежит, чтобы уложиться во время, и просто на каждом этапе развешивает все, что может. Вот, и не собирает. Вот. Ну, просто я к тому, что ну, самое адекватное, ну, с моей точки зрения, да, это вы вышли с определенным количеством. Я, ну, идею я зрозумів, если я ще повторюсь, що треба думати, там, де що розвішуєш мотузки на кожному етапі, то вона отримаєш на кожному етапі. Буде те ж саме, що ти пропонуєш. Тому що вона на кожному етапі отримає за ці ж мотузки і отримає. Тут інша справа, коли якщо це заданий час, то не так страшно, тому що все одно буде те ж саме ситуація. Отримаєш ці самі штрафи і улітиш далі. Все одно, що ти кладешся, я не вкладусь заданий час, але в тебе буде штрафів за рахунок цих етапів більше, ніж у мене. Гірше, коли контрольний час. Ти ось так все порушуючи вкладешся, отримаєш величезну кількість штрафів, а мене обгониш, тому що в мене не вистачило одної секунди. Я йшов всі етапи чисто, а потім не вистачило одної секунди. Тому ось я великий супротивник того, щоб на дистанціях смуги перешкод були контрольні часи. Вони повинні бути заданими часами. Тому що тоді команди навмисно кидають все, що можна кинути, тільки вкластися в контрольний час. Тобто тоді ось це суддівське обмеження часу, як я сказав, що суддівське обмеження часу – це дуже негативна, дуже небезпечний інструмент в руках суддів. І його треба застосовувати дуже-дуже обережно. І краще в формі заданого часу, ніж в формі контрольного часу. Значить, ще про один момент при організації страховки, поки що, який стосується гірських етапів, це організація самостраховки. Тобто, ну, там, значить, все зрозуміло, в принципі, ясно, там, через кути і так далі, тобто це, ну, було завжди. Було багато дискусій про самостраховку страхуючого. Дві точки зору, або як всі стоїть на перилах, або друга точка зору стоїть в локальній петлі, окремій локальній петлі. Ну чомусь
ну, на мій погляд, перемогла неправильна точка зору посередині. Ось той варіант, той випадок, коли те, що посередині, гірше, ніж по краям. Тому що не в локальній, вибачаєш, не в окремій точковій опорі. Не в окремій точці, а просто в точці. Зараз записано в точковій опорі. Тепер додавалися проблеми, які були і при перилах, коли можуть вищикнути того, хто страхує. І тепер ще в цій точці може бути куча закріпленого, хоч на перилах хоч більш-менш видно, де чий карабін. А тепер це взагалі все гамузом. Ну, на жаль, ось прийняли таке формулювання, що той, хто сам стоїть на страховці, повинен стояти на самостраховці в точковій опорі. Те ж саме стосується закріплення перил. Теж записали, що тільки в точковій опорі. Теж таки виходили, ну, наскільки я розумію, тому що я якби не був прибічником цієї точки зору, прибічники виходили з того, чим більше карабінів на перилах, тим більше можливість того, що будуть вищолкувати, вищолкувати не той карабін, когось на самостраховку, вищолкувати самостраховку. Хоча, на мій погляд, ну, не принципово. А тепер ось, коли вносили останні зміни, обговорювали останні зміни, виникла така дискусія маленька. А куди закріплювати супроводження? І тепер ось довели, ну, деякі намагаються, в якому випадку, довести до абсурду, що не можна закріпити учасника, який стоїть на перилах, не можна закріпити супроводження, бо воно як буде не в точковій опорі. Я вже повторив, що повторюю, відповідав на форумі, що немає такої вимоги про супроводження. Супроводження написано, що або в точку опору, або в учасника, який стоїть на самостраховці. І неважливо, де він стоїть. Я думаю, що це правильно. Чесно говорячи, я не пам'ятаю, хто це придумав, чи настанова 2008 року, чи настанова 2009 року, введена, ну, певна відмінність від гірського туризму в організації страховки. Я не впевнений, що зробили це правильно, хто б це не зробив. Ввели, що можна страхувати через два карабіни. Тут написано, що страхувати через два карабіни, які знаходяться на двох пунктах страховки на різних ділянках. Тому що, чому я кажу, що я не впевнений, що правильно? Тому що багато хто із суддів, а, ну, і з учасників відповідно, бо ми ж всі то судді, то учасники, не дуже розуміють, що таке два карабіна на різних ділянках, не розуміють, що це два карабіна повинні бути на пунктах страховки, а не на проміжних пунктах ППС. Він говорить, що от я в ППС щовкнув, вже в мене є два карабіни, я вже можу страхувати не через гальмівний пристрій. Ну і саме гірше, на мій погляд, що учасники, які виступають на гірських змаганнях і на пішохідних змаганнях, повинні по-різному працювати, враховуючи, що дуже часто це одні і ті ж самі учасники, ну, для вашого клубу це характерно теж. В принципі, було б в ідеалі, щоб вимоги до страховки були однакові в пішохідному і гірському туризму. Ну, є так, як є, тому треба пристосовуватися до того, що є. Да, будь ласка. Касаючись, кстати, теж закріплення, поворотів, ну, поставити довольно ситуацію, люфер, етап, ну, тут вертикальний туризм, вверх. Карабин, понятно, внизу нет там пункта страховки. Но по каким-либо причинам его он отсутствует. Значит, згідно настанов такого не может быть. Бо тому що останній учасник не зможе пройти. Тому повинен обов'язково, тобто обов'язок суддів передбачити, щоб був пункт страховки внизу. Інакше
надюшує, не можна страхувати. Тому що останнього учасника треба страхувати знизу при будь-яких умовах. Ну, да, пожалуйста. Вопрос касается пункта, который появился. Ну, это же не пункт, а этого предложения по поводу 2009 года появился по поводу двух карабинов в страховой системе. Ну, я только что про него говорю. Нет, я имею в виду... А, в груди? Да, в груди. С чем это связано? Значит, ну... С чем связано это вопрос? Нет, с чем связано вопрос не ко мне, потому что он если появился в 2009, а он появился на 100% в 2009, то это не я придумал, то есть не поддерживал то, что придумал. Ну, связано понятно все. Несколько раз на соревнованиях случалось то, что карабин страховки выщелкивался у добровольского мастера спорта Свиннерса. Он выщелкнулся на этапе крутонаклонная переправа вниз. Ну, слава богу, мужик здоровый, он себя задержал, да и все на переправе. У меня лично на горных соревнованиях выщелкнулся карабин страховки на подъеме лазания. У меня на скале 40 метров остался посредине скалы без страховки. Поэтому, как бы, учитывая некоторые карабины, требование было, в общем, более-менее разумно. То есть, нужно ли применять карабины, которые практически не расщелкиваются, то ли применять их два. Фактически пошли путем, что применяем карабины, которые не расщелкиваются. Потому что ну, когда разрешили применять карабины, которые не расщелкиваются, никто не стал применять два. Но вообще, в моем случае, на соревнованиях за эти три года, которые помню, не помню никого, кто применял два карабина. То есть вот в 2009-м их начали применять, до 2010-го, и с 2010-го их никто не применял. Я лично был против того, чтобы это распространялось на карабины, которые крутятся. Ну, главный мой оппонент был Юрий Иванович. Юрий Иванович сказал, что это дискриминация карабинов с вертящейся муфтой, что они тоже надежные, не менее надежные, чем Ирбиса. Ну, карабины типа муфты типа Ирбис. Ну, его точка зрения победила, записали так, как записали. Значит, те, что касается еще организации страховки через два карабина. Дуже часто не разумеют судьи, ну, відповідно, учасники, які саме пути потрібно дотримуватись при організації страховки через карабин. Значит, при організації страховки через два карабина, то гострий кут повинен бути на нижньому карабіні. При реалізації нижньої страховки, це саме поширена помилка. При реалізації нижньої страховки, коли учасник йде вверх, то той, хто його страхує, повинен стояти нижче карабіна пункту страховки. І тоді кут під час зриву утвориться. Тому що поширена помилка, учасники при реалізації нижньої страховки виходять вище пункту страховки і роблять кут, видають матушку. Не розуміючи того, що якщо учасник, якого вони страхують, зірветься, він пролетить мимо пункту страховки. І коли він пролетить мимо пункту страховки, ви його будете тримати просто в руках. Ну, якщо ви здоровий хлопець, а летить маленька дівчинка, то може ви її втримаєте напрямки, але якщо ривок буде великий, то ви його так не втримаєте. Якщо там буде відповідно ваги людина. З настанов 2010 року була введена ще один штраф і одна вимога – це, що учасник, який страхує, повинен зайняти стійке положення. Поясню, чому. Чому це так треба, зрозуміло. Да? Тому що буде ривок на учасника, всі, хто реально страхував, коли бувають зриви, розуміє, що буває в той момент, коли учасник зривається. Тебе дергає до пункту страховки. Якщо ти стоїш не в зручній, не в стійкій позі, тебе дергає, якщо ти ще можеш розтірятися, ти можеш взагалі випустити страховку. Ну, в гіршому випадку ти, учасник буде летіти, поки ти будеш утримуватися. Попередніх правил цього не було. І, на жаль, у нас
підготовка команд до змагань йде ось чисто по штрафу. Тобто такого штрафу немає. Ніколи на це ніхто не звертав увагу. Я звернув на це увагу, коли вже в останні роки свої виступив на змаганнях, ліз по скелі, вилазив на скелю і бачив, як мене учасник страхує. Є ще штраф, кут на страховки. Тоді ще не страхували через спускове, просто через карабін він мене страхує. Щоб страхувати правильно, йому треба було вийти вниз на скелю, зависнути на скелю. А тут велика поличка. Йому зручніше стояти на поличці, але щоб не поставити штраф, він отак от витягнув руки. Гілі стоїть, гілі тримається, але руки тримає правильно. Ну от я собі уявив, що було зі мною, якщо б він зірвався. Звичайно, його обдернули, він випустив. Ну, інстинктивно будь-яка людина намагалася б отримувати. І от я після того зрозумів, що, ну, наверное, ми неправильно вчимо учасників цьому елементу організації страхов. Ось ці три роки, чи два роки, що діє цей пункт правил, я переконався, що дуже багато хто не розуміє, як правильно організовувати страховку. Я дивлюся на своїх вихованців, ну, виросших вихованців, вже деякі майстри спорту з них. Вони ходять на реальні скелі, лазять там собі скелова. Але ось як стати нормально, вони не вміють, бо у них з дитинства на це ніхто не звертав увагу. Я не звертав увагу на це. Що треба стояти в чіткій позі. Бо штраф не ставили, значить головне, щоб кут був правильний. Тому ввели цей штраф. Поступово змінюється положення з цим, люди становляться все. Ну, я ж знову кажу, більшість тих, хто готується серйозно для походів, звичайно, це робили і раніше правильно. Але ну, завдання навчити всіх правильно. Оскільки це достатньо спорна ситуація, ще не всі судді навіть розуміють, тому цей штраф теж тільки після попередження. Значить, в цьому ж розділі багато разів відбувалися зміни, пов'язані з фіксацією учасника. Після того, як ну, стало зрозуміло, що неправильно ставити учасника, який знаходиться на перилах, і фактично він стоїть, не рухається, не переміщається в просторі, але оскільки він прийшов до перилах, то він вважається, що рухається, а це спори були багато. Я ж не рухався. Ні, згідно правил, ти рухався, бо ти був прищепнутий. Стала, з'явилася думка, що треба визначити, як учасник повинен бути зафіксований. Перше формулювання було просте. Він повинен це зафіксувати відповідно до етапу. Ну, наскільки я пам'ятаю, з Ігорем пов'язана ця ситуація. У 2010 році ось така проста формулювання привела до того, що одні судді вважали, що учасник себе не зафіксував відповідно до етапу. Головний суддя вважав, що не зафіксував, а апеляційне журі потім вважало, що зафіксував. Тому вирішили написати більш чітко. Описали для трьох етапів, як можна себе зафіксувати. І в цьому ось випадку теж зіштовхнулися з тим, що ось дуже важко описати всю ситуацію, достатньо зрозуміло для всіх. Тобто, коли я писав всі формулювання про фіксацію, писав я особисто. Писав про крутопохилу переправу, що учасник має закинути одну ногу, коли він себе, щоб зафіксувати. Я не мав на увазі, що це учасник знаходиться на широкому майданчику, спокійно стоїть ногами на землі. Ну, звичайно, що він зафіксований. Але, на жаль, масово виставлявся штраф, учасник не зафіксований. Бо він же ногу не закинув, значить все. Тому прийшлося в цьому, в останньому варіанті настанови написати, що або стоїть ногами на землі. Тут не зовсім ситуація аналогічна з Дюльфером. Тому що, ну, іноді мені говорять, а от на Дюльфері ж теж він стоїть ногами на землі. Бо на Дюльфері учасник готовиться рухатись спиною до скелі, і будь-який момент, якщо він не буде себе фіксувати іншими засобами, може просто спиною піти вниз. Хоча тут теж є дискусійні питання, зв'язані з тим, що він знаходиться на командній страховці. Теж ми по цьому з цього приводу багато дискутували, коли приймали настанови з учасниками з Юрієм Івановичем.
Ну, сприйняли так, як прийняли. А, ну, я забув додати, що крім двох карабінів, ввели ще, дозволили ще страхувати через вузли, ну, через вузол УІА. Ну, наскільки я бачив, то на змаганнях практично ніхто його не застосовує, тому що ну, це, фактично у всіх є. Ну, може, хтось не знає, а хтось... Так, зачем мучити, якщо є спускове. Хоча іноді застосовують ті, хто знає, застосовують, якщо упустили спускове. Така ситуація у нас була на змаганні. Зразу скажу про вузли, знов-таки, щоб не забути. Каже, бо не знаю. Благодаря Алексею я на чемпіонаті судив, дважды судил этап узлы. И переконався, что ну, навіть дуже наші досвідчені, от я дуже поважаю деяких туристів, спортсменів, і навіть ще і в гору вони ходять. Але із-за того, що у нас етап узлы завжди був просто імітацією, звикли в'язати просто з матузочок узли, зовсім не розуміючи, для чого цей вузол застосовується. Як результат, не розумію, де навантаження в буліні. Це я зовсім не можу зрозуміти, бо більшість тих, хто працює, ну, використовує свої туристські навички ще й як працює, для праці, для заробляння грошей, то цей вузол повинен застосовувати на, для кріплення матузки. Як можна в'язати його як шкотовий, я не знаю. Ну і те ж саме стосується брамшкотового, академічного, тобто не розуміючи, повторюючи чисто малюнок, але не розуміючи, як іде навантаження. Знову таки, зв'язано з тим же, в'яжеться болінь так, як його не можна зав'язати на основній матузці 10 метрів, а тим більше 60 метрів. Тобто спосіб, коли продівається той що кінець, який буде нести навантаження, він неважливий для реальної ситуації. Так, ну це таке. Що вопрос? Так, будь ласка. Пункт, який перманентно проявляється, що це переплати на страховку. Значить, ну я не знаю, у нас не появлялся, не исчезав. У нас з 98-го года було записано, що на страховки руки можна перехватувати. Не исчезав. Це в горном, не знаю, появлялся или исчезав, ну, може бути. Там у них какие-то были с этим проблемы. У нас сразу написали, что можно перехватывать. Хотя, опять-таки, тут есть тоже подводный камень, что неправильно перехватывают. То есть, когда страхуют через восьмерку, пускают не эту руку, которая за, ну, до восьмерки, а ту, которая после восьмерки. Естественно, так делать нельзя, это отсутствие. Фактически вы страхуете при этом не через спусковое устройство. Я, в принципе, своих учеников говорю, что на выборе надо страховать двумя руками после спускового. Тогда к вам точно никто не придерется, и это абсолютно надежно с точки зрения страхов. Ну, перехват разрешен. Так. Следующий пункт, который... Наступный пункт, который вызывал много питань, это... транспортування вантажу. Теж різні є зовсім підходи до цього, особливо те, що стосується основної матузки. Дуже багато хто пропонував матузку дозволити транспортувати на собі. Перемогла точка зору, що не можна. Останнє нововведення – це відмовилися від поняття, що вантажем не являється ємкість, в якому транспортується вантаж. Тому що дійсно доходило до абсурду, коли за таку ось маленьку сумочку ставили штраф, оголошуючи її вантажем. Зараз від цього відмовилось. І другий момент, який ввели в останніх змінах, це що і матузка, якщо матузка розділена вузлом, то і другий кінець повинен бути закріплений, щоб не вважатися вантажем. Тому що, ну, якщо матузка 60 метрів, а етап 12 метрів, ви закріпили, 12 метрів закріпили, а 50 одягли на себе, чим вона відрізняється від бухти 30 метрів, яку ви на себе одягли. Якщо 50, фактично тієї саме ваги одягли. Ну, зрозуміло, що на змаганнях
особистих викинути цю вимогу неможливо, тому там умовами треба продумати, що ви хочете від учасників, як можна транспортувати вантаж. Значить, є пункт, теж якого не було, ну, до 2010 року не було, що забороняється волочіння мотузок по дистанції. Ось я коли йшов сюди, перечитував те, що було на форумі в різні роки, коли обговорювався настанови, в частності Олексій писав про те, що іноді волочити теж треба вміти, і іноді це нераціонально забороняти, тому що етапи дуже близько. Але тут є обумова, це ж обумова, тут написано, що якщо це не дозволено умови. Звичайно, якщо між етапами 2 метри, то не треба забороняти на 100%. Ну, а може на якійсь дистанції можна дозволити, щоб дійсно було вміння і волочити, може іноді колись це і треба. Ну, ситуація касалась, ну, мені кажеться, що однозначно захищати стоїть на перепаді висоти, там, де є можливість. Зробити кому-то плохо. Ну, за великим рахунком можна зробити плохо на будь-якій дистанції, можна самому собі зробити плохо, якщо мотузка в тебе. Закріплено в тебе, ти біжиш, засипився, кинув, дернув назад, впав і так далі. Але я знову таки повторюю, що тут є умови, можна ними регулювати. Значить, наступний пункт – наведення переправ. Знову таки, іде автор ідеї Юрій Іванович, що треба обмежити навантаження на поліспаски, і щоб команди не рвали мотузку. Спочатку записали одинарний, полутемний, подвійний поліспас, тепер за пропозиціями додали поняття кратності поліспасу, тобто полутемний – це 1 до 3, 1 до 4, 1 до 5. Знов таки, суддям треба в цьому розібратися. Ось, ну, я людина, яка абсолютно нічого не розуміє в фізиці. Коли почалися ці всі проблеми, розборки і так далі, сів, читав всі ці варіанти, які описані, тепер начебто розумію, можу пояснювати іншим. На жаль, ось саме більше, ну, всім розуміло, там, де подвіжні, що поліспас, на кратність поліспасу впливають тільки рухомі блоки. Ось не всі розуміють закріплення, якщо кінець мотузки закріплений на подвійному, на рухомому блоці, то кратність поліспаса від цього зростає на один раз. Тобто на останніх змаганнях в Кам'янець-Подільську я це змушений був доводити вчителю фізики. Він казав, це одне і те ж, я з дідом опити провожу і так далі. Брав динамометр, пробував, через час, ну, парень молодець, він вміє признавати свої ошибки. Через час прийшов, говорить, да, я лучший вчитель фізики, виграв лучший вчитель фізики года, і не знав, да. Оказується, дійсно, то есть, точка кріплення грає роль. Якщо закріплен неподвіжний блок, то це 2, 4, 6, якщо закріплен туди, то це 3, 5 і так далі. Подвижный блок – это тот сам, который движется? Да, тот, который движется, тот, который не стоит на месте, не на, тот, который не на опоре. Ну, знов-таки, не зовсім це стосується переправи. На очному чемпіонаті минулого року, 2011 року, виявилось, що такі поважні майстри спорту з Рівненської області не знають взагалі, що таке поліспас. Вони говорять про те, що в настановах не напишено, що таке поліспас, тому вони просто тянуть. Вони просто тянуть напряму, через верху, через опору, через пес пропускають і тянуть. Ну, говорять, ми ж витягнули. Ну, здорові ребята витягнули. Но условия поліспаса при этом не выполнили. Было б тянуть дольше, не витягнули. Були б тяжелее тих, кого витягнули, не витягнули.
Так, наступне. Да, будь ласка. Еще вопрос про умножающие пространства, которые, я так понимаю, сложно. Запрещены ввиду того, что не каждый житель физики. Да, нет, вопрос в чем, что если мы приняли, что основы для использования на горах, то, ну, как бы... Умножающие надо. Ну, хочешь не хочешь, иногда... Нет, ну, тут чисто вопрос, скорее, больше какой-то... Я уже понял вопрос. Справа в том, что мы не забороняли складнить плеспасти. В горах він потрібен не для наведення переправ, а для підйому потерпілого, не дай Бог. А це стосується взагалі тільки наведення переправ, там, де можна порвати матузку під полеспасту. Звичайно, при підйомі, при реальному підйомі, якщо, не дай Бог, важкий потерпілий, просто простим полеспастом підняти дуже важко або й неможливо, тому що просте збільшення приведе, ну, колін приведе тільки для того, що за щорт тертя весь виграш буде пропадати. Тому обов'язково треба застосовувати більш складний вид поліспасту. Ледро. Не слышав. Блоки. А, ну блоки ставить. Ну, а ще лучше да. Вместе. Да, лучше блоки і складний поліспаст робити. Да. Звичайно, що тертя за рахунок блоків тертя значно зменшується. Так, да, через карабін тянуть дуже важко. Так. Подивіться, пане Весною, по поводу начала движення на етапі. Ситуація следующая. Етап навісної переправи через річку, місце контролю тріння, то есть, если на берег йде, і учасники переправляють пострадавших. То есть, в момент, коли вони цепляють осілки, движение в осілках, как и учасники, я понимаю, начинается после перетинальной линии, да, и начинается только движение. Вот, к примеру, участники завязали носилки, но я вижу, что у них неправильно, допустим, завязан паук, да, который может привести к тому, что на середине паук распустится, участник может задать. В какой момент я могу остановить? Значит, у пострадавшего есть такое требование, он начинает движение только с самостраховки. И как только он снимается с самостраховки, вы можете остановить. Обязан быть. Нет, согласно настанов написано, что цеплять участника к переправе можно только поставить его на перила самостраховки. Я, в общем-то, не считаю, что это достаточно логично, но оно так написано. Так поэтому... получается, что просто тяжелее остановить носилки, когда они уже уехали за линию, рядом физически. Я почему говорю, что тут в данном случае пострадавшего только с самостраховки можно отправлять. Поэтому как только его снимают, значит, вы можете оставить этот штраф. А вот, на мой взгляд, хороший вариант придумали в Чернигове. Команде предлагается объявить, что она говорит, что носилки готовы к транспортировке. Если команда объявила такое, ей ставят все штрафы, которые... Это удобнее даже команде, потому что да, в любом случае, если отступляют себя останавливают, они снимают полностью, перевязывают. Да. То есть я тебе говорю, что хорошо придумали в Чернигове, что команда объявляет, готова носилки. Если команда не объявит, их команду так предупреждали, что если не объявят, то вам этот штраф объявят в тот момент, когда вы сниметесь с самостраховки. То есть, ну, я говорю, как, ну, на мой взгляд, у нас достаточно сложное, скажем, соревнование, и нужно как бы стараться судьям и участникам найти общий язык, чтобы учитывать интересы тех и других, и все было мирно и хорошо. Значит, наступный пункт, який был новый, раніше його застосовували, але, скажімо так, не маючи на це юридичних підстав. Це теж заставити протягувати переправу. Спочатку було написано просто, якщо там небезпечне занурення і так далі, команда повинна притягнути переправу. Що, з чим ми зіштовхнулися у себе на змаганнях, на обласних змаганнях? У нас там є специфіка, що команди виступають в тому класі, який вибирають. І якщо свій клас проходить, то вони вже вище тої команди, яка пройшла третій клас, наприклад. Тобто команда йде четвертий клас, у неї взагалі немає конкурентів, вона тільки пройти. Вона свідомо мало не натягує переправу, першого пускає, отримує штраф і говорить притягнути.
капитан команды кричит, перетягиваю. И тягує, і знову там щось, якийсь, значить, щось зробила, пустила, наступний пішов, опять. 10 балів перетягнути, опять. Перетягує, тобто вона кричить судді, щоб суддя видав, що вона перетягує. Тому ось в всіх настановах, уже, щоб з такими хитрецями боротися, ми написали, що вузол кріпленої переправи повинен бути перев'язаний. Значить, теж довго ми там дискутували, як саме це повинно прозвучати. Я не впевнений, що написали так, скажімо, абсолютно адекватно, абсолютно правильно. Ну, і краще не знайшли. Там були такі пропозиції, вузол повинен бути прив'язаний ближче до цільової ділянки. Ну, було ще складніше, ніж написали. От зупинилися на цьому формулюванні, щоб начебто зрозуміло. Для адекватних людей зрозуміло, що треба прив'язати вузол, щоб переправа була закріплена краще. Деякі говорять, а вони не будуть притягувати, а просто перев'яжуть вузол. Якщо ти вже будете перев'язати вузол, то вже є зиск притягувати переправу, тому що все одно витрачаєте час. Такі в нас були аргументи у тих, хто виступав за це. Значить, одним із таких великих змін, що було в настановах в принципі, це введення подвійної матузки від змови від суддівської матузки. Знову-таки зв'язано з тим самим навантаженням суддівської матузки. Штраф. Ну, я, в принципі, ось коли виступаю в ролі головного судді або заступника суддівства, дуже рідко на суддів кричу або висловлюю претензії. Я можу сказати, що я про них думаю, але вже потім, під час змагань, коли все закінчилося. Були змагання, на яких я не витримав. І сказав все, що я думаю про суддів, потім проводив, вибачився, сказав, що формально ви були праві. Тобто судді, як тільки навантажив, переправа на скелі, закріплена на скелі. Тобто вона, суддівська переправа, практично просто лежить. Як би команда не натягнула переправу, суддівську переправу натягувала 10 суддів. Тут тягне 5 чоловік, дуже незручно. Тобто як би команда не тягнула переправу, вона так не натягне. Натягування суддівського фалу відбувається постійно. Команда від цього не виграє, вона навіть втрачає від цього, а її ще суддя ставить 10 балів. Причому ось тут вони вирішили, що було сильне натягування, вони ставлять 10 балів. Тобто одній команді вони ставлять 5 по 10, другій команді ставлять 3 по 10. А там вони вирішили, а вони хорошо тянули, ми їм не ставили. Тому я вважаю, що це дуже-дуже непогано, що відмовились від суддівської страховки. І подвійна переправа команда в 90 випадків із 100 забезпечує надійну переправу. Але теж є нюанс. Нюанс зв'язаний з кріпленням переправи. Дуже багато команд кріпить переправу дуже нестандартно і не думаючи про те, що як безпечно переправитися, думаючи, як легше її потім будемо здьорнути. Ось, я не знаю, чи застосовувала команди ваших клубів цей спосіб. Я його називаю хмельницьким способом. Коли задівається петля, яка потім розпускається. І на змаганнях Кубка України в Хмельницькій області, команда Хмельницької же області чуть не утопила свого пострадавшого, який потім немножко в вашому клубі був, Бондарчука. Сережа, короче, мало. От він повністю зв'язаний, переправа просіла, носилки погрузились під воду. Ну і що? Якщо там була глибока ріка, то, мабуть, Бондарчук Київ не побував би. Ну там хорошо, там було не сильно глибоко, команда більш-менш нормально, швидко вскочили, витягнули його із води. Тому два варіанти. Перше, дозволили вводити суддівську страховку, але штраф навантаження суддівської страховки ставиться тільки в тому випадку, якщо є об'єктивний індикатор такого навантаження, а це або матузка, яка натягнута перпендикулярно, і на якій експериментальним шляхом вимірено, коли буде навантаження, що вона
буде просвіт між суддівською матушкою і сією, або фали з закріплені ізолентою, наприклад, що якщо буде навантажено, вони розірвуться. Хоча тут теж бувають такі суб'єктивні моменти, що коли вони розриваються від того, що рукою неправильно, неправильно дьорнув рукою, або навпаки так хорошо зав'язали, коли ж моїй команді повезло, так хорошо зав'язали, ну явно вона витягується, а вона не витягується. Тобто вже натягнута на ця, ну ізолента крепка, держит, не отримав учасник штрафу. Або інші, ну, щоб запобігти усьому вузлу, то дописали, що повинна бути заблокована карабіном вісімку, і петля, яка може просісти, повинна бути не більше 50 см. Тобто, якщо просяде, то це просідання буде не критичним. Тому що ну, я цього не бачу, а на змаганнях Чернігівської області, ну, їхніх обласних, був випадок, коли вона так закріпила цю петлю, і оцю збросову вірьовку потягнули за собою. Тобто, фактично, якщо б ця петля розв'язалася, то перила просіли не на метр, не на два, а на всю довжину на 15 метрів, що вони прийшли. Тому ввели ось таке, ще таке обмеження. Значить, да, будь ласка. Про обрізання вірьовок. Просто ми реально 2008 год був реальний случай, коли ну, не змогли розв'язати штифт на цільову, щоб його розділили там. Ну і був реально такий способ обрізати. Ну, время завтра закончиться, речка, все вже разрешено. Ну, а з чим связано запрет? Ну, честно говоря, не моя была идея, поэтому не могу объяснить, почему. Как же. Мне показалось, что она логичная, что не стоит разрешать на дистанции действовать ножами. Хотя у нас тоже была ситуация, когда мы резали сватающих, потому что у нас участники зависли двое на склоне, которых мы не могли, физически не могли вытянуть вверх, поскольку были тяжелые. Ну, были условия, что пострадавшие менялись все время. То есть волей-неволей этих двух тяжелых тоже надо было, легче всего их было спускать вниз. Мы начали их спускать, они зависли на сватывающем, уже не поправили вовремя сватывающих. И потом до конца за одно время ждали, пока не обрезали сватывающих и не спустили их. А что такое? Да. Просто ты право, может, не знаю, может, забегаем еще вперед, но вопрос касания излагания. И отличие их. Значит, ну, как бы в последнем варианте написали так, если касается один или два раза, ставится по одному баллу, если полностью движется по рельефу или воде, 6 баллов, и первые два сгорают. В этом суть вопроса. То есть, если касается, то один балл, ну, два раза по одному. Если движется по нему, если движется, начинает ногами опираться на землю, уже неправильное движение, то есть вынужденное нарушение. До нижней точки там и в самой нижней точке полметра он там проезжает. Видит быстро, вылетит, да. Точнее, он там касается, да, проезжает, после этого да, таки коснулся, еле коснулся. Не, коснулся и 6 баллов, и потом пошло движение. В нижней точке, но он не коснул, если он касается как бы ни одной точки, а касается всей спины, то это уже будет сразу 6 баллов. Но у нас там, ну, типично, да, при какой-нибудь беседке, он касается либо то, что чуть-чуть ниже пояса, либо то, что в районе плеч, да. Вот, просто, ну, мне кажется, что довольно часто возникает ситуация, вот, ну, неоднозначно есть. Ну, не знаю, скажу честно, я ни разу не помню такой ситуации, чтобы было непонятно. Или касание, или это, может быть. Может быть, у вас были такие ситуации, не знаю. У меня не было, я как бы... На мой взгляд, четко видно, или коснулся, или уже движется. Я думаю, что такие ситуации, как и все другие ситуации, там, где есть спорные, надо решать в пользу участника на месте судьи. Если сомневаешься, или касание, или движение, лучше ставить касание и на этом. Так. А, еще. Да, продолжение немножко. Если участник однозначно начал двигаться, встал ногами, пошел ногами.
Значит, вот я уже говорил по этому поводу, когда на кубке объяснял, если участник движется руками по переправе и помогает ногами, это он вынужденно нарушает условия. Получает 10 баллов. Если он встает и просто идет ногами по земле, то, на мой взгляд, он просто нарушает условия, его нужно снять с дистанции. Ну, предупредил. Так нельзя, будешь снять. Все, идет и держится руками, это нормально? Нет, но если он идет, то есть если он идет ногами, то он уже не выполняет движение по переправе. Нет, ну, пример простой. Вот на наклонной переправе вниз, вот за перегиб. Ну, возьмем типичный, классический пример перегиб в Красышине. 100%. Значит, я думаю, что как бы это уже вопрос к судьям, к организации этапа. То есть судьи по-другому организовать не могут. Значит, они должны разрешить до точки перегиба двигаться, просто двигаться ногами. Скажем так, вообще этап крутонаклонная переправа достаточно специфический. По большому счету на нем я вообще разрешил двигаться как угодно. Потому что вообще-то это как бы, если нельзя идти ногами, ну, физически нельзя, то ты и не будешь идти ногами. А если можно идти ногами, то что в этом страшного? То есть ты сейчас идешь, сейчас едешь. Но придумали его как переправу. И теперь, в общем-то, ну, привычно делать так. Нет, ну, я, насколько понимаю, что то есть, если можно идти ногами, то тогда просто натягивай эту веревку, просто вот, идти ногами и по земле. Нет, а если через... Ну, нет, ну, через, я про скальник переправил. Про скальник, да, действительно, типичная ситуация соревнований, когда там не было понятия, и не дышит, то, что везешь, когда нашелся глубокая контракция, уже. Так, значит, наступный раздел. Это застосование, это ситуация распоряжена. Значит, дуже коротко. Коли приймалося короткий варіант правил в 2006 році, то ми спочатку розробляли докладний варіант правил. Потім в обхід комісії Парчевський з кимось вирішив, що треба, щоб цей варіант був короткий. Я тоді зразу став відстоювати думку, що треба, щоб була докладні настанови, які роз'яснюють, як це, як буде штрафувати. І настанови я писав, ті, що писав у 2006 році, я писав саме тільки штрафи і проходження етапів. Але потім, коли писали правила, самі правила писали, тобто ще правил не було, я вже писав роз'яснення, тому що ну, було зрозуміло, що правила будуть прийняті. То вписали, що в настановах повинні бути і інші розділи, і ось ті розділи з'явилися, в тому числі спорядження. Хто знає, так скажемо, історію, то знає, що спочатку з'явився варіант Парчевського, вимоги до спорядження, я б сказав, дуже і дуже сучасний варіант, але ну, з деяким ухолом, в бік окремих фірм, з одного боку, а з іншого боку, дуже нереальні з точки зору вимог до змагань більш низького рівня. Можливо, на чемпіонаті України ті вимоги, які були у Парчевського, вполне реальні і, може, було і правильні. Але оскільки настанови стосуються всіх змагань, то якщо їх прийняти і головне виконувати, у нас вже країна така, що ми можемо прийняти дуже строгі закони, але їх не виконувати. Але якщо їх виконувати, то по основному Парчевського змагання нижче обласного рівня було просто неможливо проводити з точки зору спорядження. Значить, коли ми писали настанови, з'явився варіант Юрія Івановича. Ну, як на мій погляд, варіант, якщо Парчевського цей варіант був далекого майбутнього, ну, не можна далеко, а майбутнього, то варіант Юрія Івановича – варіант минулого. Тобто багато вимог ну, на рівні старих радянських вимог. Там, те, що вже давно забули і давно не використовували. Тому, коли ми опублікували в 2010-му, мабуть, році варіант настанов з вимогами до спорядження Юрія Івановича,
то найбільше обурення визвав викликав саме цей розділ. І ми вже остаточно обговорюючи, прийшли до висновку, що треба записати всі нейтральні формулювання, що спорядження використовується за рекомендацією виробника. Було рішення виконкому про те, що треба створити комісію, яка напише вимоги до спорядження, єдині для всіх видів туризму. Ну, наверное, не для всіх нас не дуже цікавить, але гірський, пішохідний, ну, може, спірливо і, наверное, лижний, в деяких розділах співпадають, повинна бути єдиний підхід. На жаль, таку комісію, як і більшість рішень виконкому, не виконано, вона не створена. Я особисто не вважаюся знавцем спорядження, тому не берусь писати такий розділ. Я вважаю, що це дуже погано, що на кожних змаганнях, от я згоден з Плахенка, який за це критикує і комісію, і організаторів змагань, що на кожні змагання з'являються нові вимоги, як яке спорядження можна використовувати. Тому що ось ця наша така формулювання вроді правильне, згідно вимог виробника. Треба врахувати, що виробник, особливо західний виробник, він про наші змагання нічого не знає. Він виготовляє спорядження зовсім для інших, з іншою метою, і йому важко передбачити, що ми можемо придумати, як ми можемо вставити те, що він зробив. Так. Ну, особисто мені абсолютно не зрозуміло, на що було включати четвертий розділ, крім того, що це вимагають правил. Написати настанову про проведення змагань за вибором. Тобто, в принципі, ніякого відношення до настанов в цілому цей розділ немає. Ну, зараз написали, Бабенко з Вільнером написали методичку по проведенню змагань за вибором. Скоро вона буде опублікована, сподіваюся, що до неї руки поки не заходять опублікувати. Ну, будемо обговорювати. Як на мій погляд, ці змагання проводилися багато років до того, без всяких методичок, проводилися вполне без всяких проблем. Не знаю, чому так сильно викликає проблему у супротивників. Нормальний вид, цікавий, багато різних варіантів вже придумали, як його проводити. Чому? А чим? Чим об'єктивно? Вони проходять в різні дистанції. Ну і що? Вибір. Команди проходять різну дистанцію. Як? Вони теж посередині уровні команди. Так. Значить, команда, вибираючи своє проходження дистанції, показує своє вміння вибрати дистанцію. Тобі ж ніхто не заважає вибрати таку дистанцію. Ми ось проводимо класичні дистанції, але за вибором класу дистанції. Сам себе вибираєш клас. Зможеш пройти четвертий клас, ти обгониш всіх. Але не зможеш пройти, ти програєш навіть першому, якщо він пройшов перший. Тобто дистанції за вибором перевіряють вміння команди правильно оцінити свої сили. В поході це, як на мій погляд, теж дуже-дуже важлива якість. Не лізти на перевал, з якого ти потім не зможеш спуститися. Або спуститися вже те, що від тебе залишиться. Ось сходження на Ельбрус яскравий в цьому приклад. Коли йдуть всі комунілі, вважаючи, що там нема чого робити, можна пройти. Тому я, в принципі, я прибічник змагань за вибором, але ну, при тому, що не треба доводити до абсурду, що проводити тільки за вибором, як наші колеги з іншого віду, у яких тільки ця система і перевіряється фактично тільки вміння, тільки це вміння. Тому що якщо ти не вмієш рахувати, то як би ти швидко не ходив, ти все одно там не виграєш. Особливо, якщо суддя по тактиці є розумний. Так, переходимо до розділу штрафів. Штрафів дуже багато. Я на більш типових зупинявся, тому давайте підемо таким шляхом. Якщо є питання по конкретним штрафам, по їх формулюванням, там на форумі КПІ була хороша пропозиція від Анет, по-моєму, дівчинки Ніх, прочитати настанови і обновити їх в пам'яті. Тобто той, хто прийшов сюди з цією метою, я думаю, він так зробив. Тому якщо є питання, давайте по конкретним питанням
бо час іде вже до 9-ї. На тих питаннях, які я, так скажемо, бачив в них проблеми, я намагався зупинитися. Може, можливо, щось пропустив, будь ласка. Інтересно, що в який сталкиваюся і по своїй глупості не подали ніяких предложень в ці установки з підйом пострадавшого, про те, що дві його пострадавшого сопровождаючі повинні бути зв'язані. Що конкретне слово «зв'язаний» Значит, ну, это Алексей сразу две проблемы поднял. Значит, ну, первое, это слово «связано». Значит, к сожалению, ну, уже, наверное, устали, мне очень нравятся слова, которые, кажется, сказал Колотуха, вот он, выступая перед судьями, он был представителем, выступая перед судьями, сказал, вы знаете, что судьи есть трех категорий. Судьи плохие, вторые – это очень плохие, говорит, а вы вот исключение. Ну все, мы думаем, вот мы, наверное, хорошие. Это редкие сволочи. Так вот, к сожалению, достаточно много, так сказать, редких сволочей, которые вот придираются к каждому слову. Я приводил на форуме пример, вчернулся в грудью перила. Ага, не коротким усом, а в грудью перила. А если бы тут был 2 мм и был карабин, то уже бы не поставили штраф. А если просто карабин, то уже так и здесь. Веревки связаны, а не закреплены карабином, уже проблема. Что я хочу сказать вообще про этот этап? Снова-таки, вот я как бы, я посчитал себя не очень компетентным, когда, чтобы писать описание этого этапа. И не писал, ну, сказал членам комиссии, кто считает, что он может написать, давайте вы напишите. Тут там достаточно много проблем вот, вытекает. Вот в частности, классическим подвижным блоком нельзя поднимать участника. То есть это, мы как бы не особо читали, ну, как я уже как тренер говорю, не особо читали, всегда поднимали классическим длинным блоком, подвижным блоком. Просто продеваешь и просто тянешь наверх. Оказывается, если почитать внимательно на установку, то нельзя по классическим, потому что веревка транспортная должна быть обязательно закреплена в участниках, которых поднимаешь. То есть, как минимум, должно быть, получается, если ты хочешь поднимать подвижным блоком, то у тебя как минимум должно быть полуторный полиспас. И есть еще какие-то другие проблемы в этом. Да, ну, скажем так, нужно сесть и написать его более точно, более красиво. Снова говорю. Себя посчитал некомпетентным, вижу, написали тоже не очень компетентно. Так. Значит, если по штрафам не возникло вопроса, но если возникнет, можете еще задать, пока закончим. Значит, следующий раздел – описание этапов. Есть мнение, что нужно очень подробно здесь все повторить, то, что есть в первой части. Ну, я считаю, что это лишний перевод бумаги и времени. Если уже мы все описали, как нужно делать сопровождение, зачем здесь опять описывать? Написать сопровождение, делается соответствующие этих пунктов. Хотя, вот, в Донецке на соревнованиях, несмотря на то, что описано и тут, они все потом опять подробно описывают своих условиях. Ну, с другой стороны, зато в Донецке, вот мы сейчас провели соревнования Кубка Украины среди школьников, за 3 дня не было ни одного протеста. Настолько все было подробно описано, как бы. Ну, там есть разные нюансы, я понимаю, что есть разные нюансы, связанные с протестом, но с другой стороны, если ты все подробно описываешь, возникает меньше проблем. Так. Очень внимательно нужно, когда пишете условия, смотреть, что оговорено в описании этапов, что не оговорено. Есть целый ряд вопросов, которые нужно говорить в условиях. Особенно это касается транспортирования груза на целом ряде этапов и так далее. То есть начальник дистанции и тот, кто судит, нет, то, что начальник дистанции, когда пишет, должен четко говорить в условиях. Ну и последний раздел «Общие требования к оборудованию дистанции». Скажу честно,
Это тоже раздел появился как компромисс. Членов пешеходной комиссии друг с другом. Один из членов комиссии его написал. Другие согласились, чтобы принять все настановки в целом. Я думал, что мы к этому разделу никогда больше не вернемся. Но оказалось, что в одной из областей тут написано, что бревно должно было быть какой-то длины. Я, честно говоря, не помню какой, но не важно. Какой-то длины. Сделали этап более длинным. И команда подала протест, что она заступила за контрольную линию, потому что этап был более длинный, чем написано в этом разделе. Самое смешное, что этот протест удовлетворили. Ну, поэтому там сейчас внесли изменения в этот раздел, хотя на самом деле, ну, скажем так, я думаю, что этот раздел практически никто не читает, потому что проблем по нему возникает, вот, читает. Не, ну, такие романы читают точно, я не сомневаюсь. Максим, только громче говори, я не слышу. Конечно, безусловно. Максим, говори громче. Ребята, вас не говорите, не слышно. Это, ну, в разделе относится, ну, по смыслу понятно, что мы люди организации. Команды, когда эти условия могут применяться в какие-то элементы администрации, они должны согласно, ну, потому что... Они выполняют судейские требования, безусловно. Те, которые к судейскому оборудованию. Ну, я повторюсь, на очном чемпионате уже, ну, 2 года точно я не был на Закарпатском, а был на Крымском и на Ивано-Франковском чемпионате, то это применялось. Причем вот в Крыму очень хорошо применялось, там команде действительно нужно было реально применять такие знания, ну, наверное, в пешеходных походах и вряд ли, чтобы они такое и понадобилось, а ну, вот в горных так точно понадобилось. Они организовывали точки, причем такая скала, своеобразное, с такими проушинами, вот нужно было находить эти проушины и так далее. Ну, мне понравилось, в случае достаточно интересно было. Так. Я еще назвал испытание. То тогда еще раз хочу звернути вашу увагу, что большинство из вас это и судьи, и учасники. И когда вы стоите судьями, помните, как вам было погано, когда вы были участниками, судьи до вас придирались, на ваш взгляд. Тобто, ну, в усіх випадках, где можно стать на бік учасників, треба ставати на бік учасників. Тобто, є сумніви в тому, що це дія повинна каратися штрафом, значить краще її не карати. Якщо учасник від цієї дії нічого не виграє, то треба не карати, а просто, ну, заборонити йому так робити. Тобто немає в нього виграша за счет того, що він навантажив суддівську страховку. Значить, за це не треба карати. А, і зв'язано з цим заступ за обмеження. От дуже часто судді, учасник там щось рукою провів, опа, заступ за обмеження. Штрафується тільки використання опори за обмеження. І якщо учасник не, скажем так, не переместився за рахунок цієї опори, то ніякого штрафу немає. Не повинно бути. Тобто, може, з формальної точки зору і треба його ставити, може, чи навіть там є оперта, але він нічого на цього не виграв. Якщо не виграв, за що його карати таким штрафом, який більше, ніж 10 балів, ніж втрата страховки, яка, ще раз повторюсь, на мій погляд, повинна бути самим суровим покаранням, тому що це саме небезпечно. А більше тут тільки тому, що ти за рахунок цього хочеш інших обхитрити. Тому якщо ти нікого не хитриш, а просто так трапилось випадково, то треба просто не дати так тобі робити і все. Ну, деякі з вас вже працюють, ну, деякі той головні судді, може, чемпіонати України працюють, ну, ви як масі, вже працюють начальниками дистанції, тими, хто придумують умови. Я хочу вам сказати, що коли ви придумуєте умови, чим більше ви відходите від існуючих документів, тим більше у вас потім проблем виникає. Тому що починаються правові колізії. В умовах написано так, в настановах написано так, і одні посилаються на один документ, інші посилаються на інший документ.
І іноді важко передбачити ситуацію, яка, коли ситуація взагалі посередині, і не так, як в установах, і не так, як в умовах. Тому намагайтесь, фантазуючи, намагайтесь залишатися в рамках діючого документу. Я був великим супротивником настанов 2009 року, але їх прийняли 21 квітня, наскільки я пам'ятаю, а 1 травня я по ним проводив змагання. Тому що якщо документ вступив в силу, треба працювати по ним. А не так, як некоторые друзья из Киева, которые голосуют за настанову, а потом еще год по ним не проводят на соревнования. Хотя сами за них выступают. Тому що от, ну, яскравий приклад був у нас на змаганнях дитячих чемпіонат України, коли, ну, чітко записано, що час закінчується, коли мотузка пересікає контрольну лінію. Мені написали, коли виходить, зрозуміє суддівське обладнання, етап паралельного перила на тому березі. Команда змільнила, а придумали спосіб, щоб карабін при цьому падав на землю. Що? А ми вже фінішировали. Суддя говорить, ви штраф, ви потеряли снаряження? Ні, ми вже фінішували, вже ви нам не можете ставити штраф. Сніміть штраф, тому що ми з-за цього потеряли третє місце. Так, реальні слова із протесту. Сніміть штраф, тому що ми з-за цього потеряли третє місце. Так, ну, будь ласка, я закінчив, якщо є питання, будь ласка. Так, да, є питання по конкретним ситуаціям. Будь ласка. Наприклад, пункт 2.3, доповнений последним установкой, что в линии крыла нужно закрыться не одним карабином. Так? Да. Значит, цей пункт, в общем, породил много вопросов по всем ситуациям, когда крепятся, ну, крепятся или, ну, любое двойное оборудование, то есть оно точно так же может крепиться одним карабином или в зависимости от ситуации. Я могу конкретно назвать этот случай. Например, двойной брусик для подстраховки системы. Он двумя карабинами или... А он всегда крепился одним карабином. Ну, я помню случай, кстати, в Первомайске, когда требовали двумя карабинами. Ну, если... Извини, я перезвоню. Значит, отвечая на вопрос Максима, что требовалось в Первомайске. Значит, когда мы писали настановы, правила 98-го года еще, мы долго, вот, ну, правила были короткие, а потом мы тут писали длинные правила. Мы что-то там трое суток сидели вот там на базе, куча народу, предложения, голова уже пухла. И когда вот мы уже подходили к концу, я сказал, знаете, вот, что бы мы ни написали, а Клёц все равно будет делать так, как считает нужным. Поэтому, ну, я не знаю, ну, какой-то кто-то в Первомайске что-то там требовал. Я лично такого требовать не мог. Значит, вообще этот пункт появился, в общем-то, зря. Потому что, на самом деле, он и так. Тут написано такое, что его не надо было требовать. То есть написано, что двойной карабин, два карабина надо применять. Только в тех случаях, когда применяются разные виды страховки, или самостраховка и страховка, или две судейские команды страховка и так далее. Во всех остальных случаях, или страховка и сопровождение и так далее. Во всех остальных случаях два карабина не требуются. То есть это как бы было и так понятно. Но поскольку таких, как говорит Максим, много судей, то добавили эту фразу. Во всех случаях, где нет двойной функции, карабин может быть один. Здесь же двойная функция. Какая двойная функция? Двойной функция. Функция одна. Страховка одного. Карабин закрепляет двойной брусик к пункту страховки. Да. Одна функция. Он закрепляет. Почему? Он закрепляет один двойной брусик. Один двойной брусик. Ладно, тогда следующая ситуация, когда двойная система подъема и спуска, ее конец. Одним. Дальше. Если двойная петля, мы ее используем как полиспасную. Мы ее состегнуть одним карабином можем или двумя?
Значит, согласно наших описаний, полиспасная петля должна выдерживать там какую-то там нагрузку, которую может выдержать только судейский карабин. Ну, так тут написано. Поэтому вот в данном случае, если это двойная полиспасная петля, которая двойную нагрузку выдержит, она, наверное, должна крепиться и двумя карабинами должна застегиваться. Должна. Но просто какое-то нигде не написано, и опять же возникают вопросы. Почему двойные перила, которые крепятся на полиспасной опоре, можно одним карабином? Потом, ну я плохой физик, я уже об этом говорил, но насколько я понимаю, когда ты крепишь, то уже нагрузка уменьшилась на перила, уменьшилась за счет трения на этом карабине. На карабине полиспасной опоры. И на него не будет такая нагрузка, как на полиспасную петлю. Ну, это я так понимаю. На нее будет статическая нагрузка, а на полиспасную петлю будет постоянно увеличиваться каждому. Ну, наверное. Не знаю. Я сказал, я физики не разбираюсь. Единственный предмет, который я в школе не знал. Ситуацию, то есть, нужно вот таким образом решать. То есть, петля должна на двух карабинах. Я не хотел эту фразу сказать с самого начала. Ну, так получилось, у нас немного было дискуссий. В принципе, есть два момента. Есть моменты, которые в настановках написаны однозначно, и которые я отвечаю, говорю, что это так написано в настановках. Вот, в принципе, до этого практически все вопросы были такие, которые так написаны в настановках, и это я говорю то, что написано в настановках. Есть моменты, которые в настановках четко не написаны. Вот то, что я сейчас ответил, это моя точка зрения. Возможно, что кто-то ее опровергнет. Да, вот как раз хочется избежать этих ситуаций, когда вот делаем вот так. Максим, я уже сказал, мы стараемся писать все так, чтобы все ситуации такие избежать. Но вот видишь, ты нашел такую ситуацию, которая... Нет, так я бы ее не нашел, вы же ввели это. Мы ввели только... Я бы ее раньше нашел. Мы ввели только конкретно укрепление переправы. Другого не вводили. Про прусик, я тебе уже сказал, он выполняет одну функцию. Про полиспасную петлю есть проблема. Больше того, ну, скажем так, я уж не хотел вдаваться, но раз ты уже задел эту тему, то что делать, когда пропускаешь эту двойную веревку, когда тянешь переправу? Вот ты пропускаешь через судейский карабин, он считается полиспасным, а ты считаешь свой карабин, ты как бы продлеваешь полиспасную опору. Вот мы, как скажем так, не пришли к единому мнению на соревнованиях в Донецке. Надо ли цеплять два карабина, или цеплять один карабин сюда. К сожалению, настолько у нас разнообразный вид спорта, что пока мы не можем все описать. Ладно, следующий вопрос. Можно еще? У нас полиспасная опора мает на данный момент 3000 ньютонов. Сколько там написано? 3000 ньютонов. Не, карабин 2200 выдерживает. Да, 1000 ньютонов, это 300 килограмм силы. 2200 в городе. Да, 2200 килограмм силы. Так, ребята, я понял, вы вообще тут по профессии большинство инженеров, вам карты руки разбираться на монтаже не надо. Максим, давай следующий вопрос. Да, 283. Собственно, не касается изменений, а вообще, вот сказано, значит, остаточное крепление порыв на момент початку переправы участники стихились с узлами, эти беспаркованы узлом с группой проведных из карабина. Тут просто как бы дурацкая ситуация, собственно, она бы не возникла, но в Чернигове была все-таки была. И она нас не как участников, а как судей интересует. Вот. Просто один из участников судей, он столкнулся с такой ситуацией, когда закрепила перила не восьмеркой, а проводником, которого в настановках нет. То есть здесь сказано о том, что то есть узел этот из группы проводников, но он не из настановок. Ну, не написано, что эти узлы... На настановках не написано, что эти узлы – это единственные узлы, которые могут в жизни применяться. Естественно, вот. То есть, как... Я считаю, что это было все нормально, что проводник завязали обычный проводник, нормально. Ну, с контролем. Ну, если этот узел... То есть команда может завязать проводник с контролем и им блокировать переправу. А чего нет? Тогда сразу вопрос. Если команда говорит, что это очень тихий узел,
Скажем так, вообще узлы проводника придумать сложно. Потому что узел проводника очень легко распознать. В нем должна быть петля, которая не затягивается. Ну, практически не затягивается. Я не думаю, что можно придумать что-то принципиально другое, чем проводник, восьмерка или срединная. 40 бантиков. На 40 бантиков не будет петли проводника. Значит, я в таких случаях говорю, что покажите мне в литературе такой узел. Ну, значит, это потом. Нет, а на переправе я запрещаю. Если я... Они потом, то есть, а когда получается, фиксируется так, они потом говорят, что мы на фотографии. А чей это судья был? И покажут настоящий нормальный проводник. Потому что, блин, на все. Значит, еще раз говорю, что... Узлы, придумать узлы из группы проводников проще завязать обычную восьмерку или простой проводник, чем придумать 8 бантиков или как-то там. Ну, понятно, просто бывает же ситуация, когда так радует, что вот это узел из проводников. Просто если бы он на остановках, то там еще все четко. Там этих узлов нет, тема закрыта. То есть если бы он завязал, допустим, какой-то узел проводников, я потом еще бы... Ну, скажем так, то, что этот узел проводник не включили, обычный проводник не включили на остановы, ну, на мой взгляд, неправильно. Нужно было включить, и не было никаких вопросов. Ну, да. Просто в той ситуации судья заставил перевязать команду проводник на восьмерку. Рыбка сволочь. Третья категория. Еще один момент. Не, ну что Романов не относится тут без вариантов. Да. Ну, а вязки узлов хоть так завязан, он будет. Ну, если ты нечего делать, ты хочешь вязать одним концом, вяжи, по-моему, дольше. Не, может трусик, конечно. А, ну, вяжи, какая разница. То есть он подходит. Скажем так, я на этапе узлы, складывающий требует только рисунок, чтобы был. А не возможность его применения потом дальше. Потому что возможность применения его дальше уже идет от того, что ты должен задать еще второй рисунок. Чтобы связать из конца веревок. Вот. И еще самый любимый серийный пункт. Это 232 по поводу самостраховки участников. Ну. Сейчас установлено на полыни крепитесь за блокувание и средствами распорядка приобретания участников. Да. Да, эти критерии как бы очень интересны, потому что я уже слышал несколько версий, я все. Например, узел, вязанный в нижнюю, ну, уз, вязанный в нижнюю систему, попросили вязать еще и в блокировку. Это в Чернигове. То есть, как бы, объяснив тем, что в таком случае не будет. Судья по безопасности потребовал? Да. Судья по безопасности потребовал? Да, это на старте потребовали. Имеет право. Он считал, что так как было завязано у вас, не отвечает безопасность. Да, но оно же не поменялось принципиально, ничего с точки зрения переворачивания. Максим, я не могу судить по ситуации, которую как бы. Которую не видел своими глазами. Поэтому что я могу сказать? Ну, вообще как бы. Это как раз не тот случай. Это случай, я сам часто бываю судьей третьей категории. Значит, перед выпуском на дистанцию, если судья считает, что может привести к аварийной ситуации, его обязан заставить перевязать. Я не знаю, какая была ситуация. Может быть, он был и не прав в данном случае, но лучше ничего страшного на самом деле нет.
Вообще автор формулировки, это тут сидит Алексей, это Алексей предложил, чтобы избегать... Да, и ввел четкий критерий, перевернулся, получаешь штраф. А если нужно перевернуть? Как перевернуться? Не с головой зависит? Нужно перевернуться и что-то там достать. Ну, он перевернулся. Ну, он перевернулся. Когда вообще не может вернуться? Вот если я рад вернуться не может, что... Я понял. Почему? Что у нас неоднократно были ситуации и с двумя, и с тремя, и удобными разными минусами, когда человек едет по переправе с ногами, причем в обратную сторону он не выруливает. Но это я видел на Киеве неоднократно и на Украине. Ну это уже немножко не смешно. Куда, в какое место там ввязано? Правильно сблокирована система, правильно человек, как это сказать, по настановому не выпущен свет куда надо. Но он едет все равно. Ну, потому что у него петля пропущена между ножами, видите, нижняя петля на перо. У нее шел под карабин, и человек едет туда. Ну, скажем так, это, кстати, тоже нарушение, потому что поскольку есть, что участник должен крепиться, забыл, как это случится, но это в ночной переправе написано. Або одним при сбалансованной системе, то есть он должен быть крепиться тем карабином, где он сбалансирован, а не висит вот так вот. Потому что когда тебя правят... Так, там, где ты говоришь, не понимаю. С точки зрения настановки он был абсолютно прав. Участник висел вверх ногами. То есть он... Вот. Почему? Значит, у меня была несбалансированная система. Если он на системе... Если человек на системе зависает не с головой, значит, у меня несбалансированная система. Значит, у него центр тяжести не там находится. Максим, что там еще с ситуацией? Да, еще ситуация, вот такая бывает часто, пункт 2-3 есть. Говори. По частинной нагрузке, которые выполняют передние функции, а по одному что заявленных участников, по войне будут разблокованы его сланы, которые были закреплены на опоре, а по участникам. В общем, просто сами ситуации. Закреплена переправа, удавка на стартовом берегу, и от этой удавки идет конец, который там, допустим, очень длинный и используется как сопровождение. То есть можно в таком, то есть нужно отдельно завязать восьмерку и закрепить. Да, да. Вот а как... есть шанс уйти когда-нибудь? Скажем так, я лично не был сторонником вот этой фразы. Но это, скажем так, Каменецкая-Хмельницкая бригада, это отстаивает давно, еще когда не было даже настановок близко, она их еще в 90-х, в начале 2000-х годов, когда они проводили каменецкие экстримы, это они эту фразу придумали. И, в общем, эта фраза победила, так сказать. Я, в принципе, не считаю, что нельзя концом на переправу сопровождать. Если, не дай бог, переправа разрушится, то уже, как бы, неважно будет, закреплен этот конец или не закреплен этот конец. Но... Я уже на форуме несколько раз отвечал, что то, что написано в основах, ну, некоторые называют их основами Трощенко, на самом деле я тут не все поддерживаю, а кое-чего очень сильно протестую. Но... Еще вопрос, который касается закрепления дюльтеров, спусков, так называемые жесткие закрепления. Вот. Особенно... Ну, мне лично не до конца понятно, жесткие закрепления, например, на поле дерева. Ну, уже изменилось. Мы уже разрешили закреплять. Ну, да. Я, тут, кстати, тоже это была ситуация, ну, как бы, для меня вот это непонятно. То есть я всю жизнь был уверен, что если ты вокруг дерева обвел и закрепил, то ничего страшного не будет, если нету там сбросов никаких, ничего нету. А потом, когда мою же команду на этом... остановили и заставили переделать, она потом не успела на какую-то секунду ложиться в контрольное время. Я прочитал, ну да, написано, что карабин в карабин, что нужно было там завязать так. Поэтому это изменили, написали, что это жесткое крепление. Нужно ли это для всех участников? Ну, я так думаю, опять-таки, тут сложность с тем, что, да, наверное, на соревнованиях 5 класса так, это требование, в общем-то, излишнее. Я не думаю, что на соревнованиях, ну, хотя бы бывает всякое.
что участники могут сесть на сброс, или если сброса нету, просто продета веревка без сброса, так вообще не страшно. Ну, просто такие ситуации, да. Но как бы, чтобы выработать правильный стереотип, вот пришли к такому мнению. В общем-то, в данном случае я вот это я подделал. Пусть лучше будет правильный стереотип у всех, чем кто-то на каких-то соревнованиях мы это разрешим, и кто-то уйдет на этом сбросе. Поскольку мы на дюкере все страхуем примерно одинаково. Главное, чтобы он не ушел вместе с этим сбросом в процессе переделывания. Ну, это уже последний же переделать. Тут как бы... Последний он может. Не, ну последний все-таки самый опытный, он, когда будет переделать, будет смотреть, что делает. Надо просто брать меньше диаметра, перетяжку еще не надо. Да, сброс надо брать тонкий, согласен. Но тонкий сброс путается. Вот парень хочет задать вопрос, вы ему все время не даете. Давай. Так, тихо. Я не нашел как бы информации про страховку, организацию страховки первого настоящего мастера. Я понял, я понял вопрос. Предстоящего. Значит, такая попытка была у Назанова Парчевского описать, разделить. На самом деле, в настоящей воде страховка не нужна. В настоящей воде вы участника не страхуете, вы участника просто сопровождаете веревкой. И если он начнет тянуть, его надо просто вытянуть. Его, зачем его страховать? Его никогда не снесет. То есть сопровождать без рукавиц и один человек? Опять-таки, зачем в настоящей воде организовывать переправу? Следующий вопрос. Чтобы все не могут. Через вас. Вот этот канал. Ну, скажем так, я не думаю, что у групп... Я не думаю, что на соревнованиях нужно это делать, организовывать переправу через стоящую воду. Лучше учиться делать ее на сложной воде. А в походе, если так возникнет такая ситуация, я не думаю, что команда, которая будет готова проходить сложную переправу, возникнут проблемы при переплывании озера. Вот таким образом. И все-таки как вы страховали? Где? На соревнованиях? Да. Я сказал, я считаю, что не нужно на соревнованиях делать... Так они сделают. Тем, кто это сделает, это мой задайте вопрос. Я считаю, что на соревнованиях всегда надо считать, что вода не стоящая, а быстрая. И готовить более сложную ситуацию, чем переправа через стоящую воду. Это мое мнение такое. К сожалению, у нас на Украине в 90 случаях из 100, а может даже в 99 случаях из 100, вода стоящая или вообще просто имитация воды. И, к сожалению, мы не учим наших участников походной ситуации нормальной страховки. Вот я вас приглашаю, призываю приехать на соревнования в Севастополе, потому что изюминкой может быть как раз нормальная переправа, которая не бывает на других соревнованиях. По крайней мере, в прошлом году в это время была нормальная переправа, то есть реально нужно было очень сложно переправить первого и так далее. А так у нас на всех соревнованиях это просто имитация, и если мы не научим даже хотя бы в условиях имитации, хотя бы принципам организации страховки, то будет то, что было на Алтае. Когда простой единичку утопили участника. Да, Максим. Еще по пункту этому 2.3.10, вот, ну, по поводу злого. Да. Значит, такая может быть ситуация, как бы, ну, нельзя, чтобы конец веревки был закреплен на участнике, который переправляется, ну, который грузом является. То есть, если вот натянута переправа, закреплена удавками, и конец от нее пристегнут к участнику, то есть, как бы, это, ну, закрепление веревки, чтобы она не являлась грузом, то есть, продолжение этой веревки на том узле. То есть, это тоже нарушение получается. Ну, получается, потому как написано нарушение. То есть, нужно завязать отдельную восьмерку и закрепить, ну, да, на, да, свою петлю, чтобы не было... Да, да. Еще можно такое тоже чуть-чуть детализировать? Это, да. Можно? Да, да. Опять же, по страховке через воду, ну, тут
реальную воду. Вот там две веревки, одна подтяжка, одна подкова. Страховочная веревка, как будет трактоваться, если она будет из двух веревок, но она будет выполнять функцию страховки? Значит, двойная смысленная веревка? Да. Или соединенная карабина? Она соединена, да. Я не понял. Ну, то есть страховка. Две жилы или две? Две веревки. Из двух отдельных веревок. Страховка. Я не понял, что это. У меня тоже следующий вопрос. Да подожди, я еще не понял это. Две жилы ты имеешь в виду или две длины соединены? Нет, параллельно две веревки. Ну, это как две жилы, да? Да. В одних руках. В одних руках. Ну, скажем так, с точки зрения настанов это не описано. С точки зрения, насколько я так понимаю, с точки зрения практики, это, наверное, неправильно. Ты утверждаешь участников переправ. Да, это неправильно, но в соревнованиях есть в этом потребность. Ну, с точки зрения основного это как бы не описано, поэтому на рассуждение судьи. Ну, наверное, можно такого участника остановить. Если строго посчитать, что написано в основах, страховка здесь у тебя основную матузскую, а ты фактически двумя основными матузками здесь. Хорошо, вот в этой слабой ситуации можно таким образом выкрутиться, то есть это двойная, эти две веревки связываются одной восьмеркой, то есть они как бы являются по сути одной. Почему? Чего они стали? От того, что ты их связал, там отсюда выдаешь ее как двойную, разве она стала одной веревкой? Так я ее связываю. Она не станет, от этого она не станет одной веревкой. То есть в начале и в конце связать. Ну я понимаю, скажем так, я говорю, если строго прочитать, что тут написано, то нельзя. И с точки зрения безопасности нельзя. Поэтому судья, который вас остановит, будет прав. Но если кто не остановит, значит вам повезло. Что я могу сказать? Ты что от меня хочешь услышать? Чтобы я сказал, что это не. Или ты как Чуба хочешь. Можно ли ссылаться на ваши слова? Чтобы. Ну, как бы на ваши слова, что ссылаться, что не ссылаться, то не говорят. Я такого же мнения. Каждый начальник дистанции потом скажет, я очень рад, что вы там где-то пообщались, но я считаю так. Ну, как это обычно происходит? Я с тобой полностью согласен. Значит, я же сказал, все, что мы, что мы не напишем, для Коли Клёса это не документ. Поэтому, даже если будет однозначно написано, пока однозначно ты не добили. Ну, в данном случае, я еще раз повторяю, тут, в общем, написано однозначно, максимум достаточно. Страховка основной веревкой, а не веревками. А то, что вам нужно вытянуть 5 веревок по условиям для того, чтобы легче было идти, это уже как бы ваши проблемы, хитрости, тактики и так далее. Давай еще свои жизненные ситуации. Еще, да. Такая ситуация, она бывает иногда непонятна. По поводу волочения. То есть по этапу участники могут волочить? Да. На остановах не ограничено. В отличие от горного, в отличие от горного туризма, где четко оговорено, что протаскивать веревку вдоль склона нельзя, у нас это не оговорено. Может быть неправильно, даже не может быть, а на 100% неправильно. Есть ситуации, где надо было бы запретить это делать, но. То есть на той же переправе участник перешел на другой берег и за какую-то веревку там 5 бух потащил по земле, то есть это. Ну, я же говорю, что это. Наверное, недостаток настанов, что это не описано, особенно в зале, как бы, то есть в реальности ты не будешь тянуть ни через воду, ну, это и в реальности. Это для ускорения. Да, я понимаю, но в реальной ситуации даже на соревнованиях ты не будешь тянуть через овраг, потому что они застряли, ну, а тем более через воду, потому что. Нет, ну это если будет, а в зале. Да. Я еще раз повторю, что на настановах это не описано, наверное, недостаток. Тот, кто придет после нас, доработает. И по поводу волочения дальше, как бы, то есть, если, допустим, между этапами это расстояние небольшое, ну там 5, 10, 20, может даже 50, то есть, если веревка закреплена на поясе там, какого-то этапа, и она тянется по земле, это будет считаться волочением? Не понял. Вот у меня, допустим, между там переправой там и. Ты закрепил на предыдущем этапе веревку и тянешь ее перед собой. Будет. Почему? А почему нет? Ты ее волочишь по земле. Да, ее конец закреплен там, но ты веревку-то волочишь по земле. Что от этого изменилось?
Ну и что? Ты берешь, можешь закрепить ее в бухточку и себе выдавай, идти и выдавай. И тогда не будет волочения. Так с тем же успехом, которая закреплена на этой опоре, на дереве, да. Там она выбирается, то есть можно посчитать, что это волочение. Да, а что такое вообще? Движение веревки по земле. Скажи спасибо, что надо выталкивать перед собой, как ты считаешь. То есть можно мотать веревку и уже при этом получить волочение. Я не понимаю, о чем ты говоришь. Как ты можешь принести эту веревку туда, не волочив, на тот этап следующий? Нет, да я просто взял один конец, закрепил на этом поясе, там прошел. Значит, как только ты закрепил на этом поясе и пошел, ты уже ее волочишь по дистанции, между этапом. Да, после деревьев уже снимают, ну, думай дальше. Вот здесь непонятно с точки зрения. Максим, у меня есть тебе вопрос. А где ты живешь? Я просто хочу узнать, чтобы тебе ехать до дома. Я пешком. Тебе хорошо. Если надо. Вам тоже далеко? И догадываюсь. Поэтому давайте, если есть конкретные вопросы, я готов ответить, а если мы будем дальше рассуждать, то все-таки уже полдесят. Такой конкретный, да. Конкретный вопрос. Вот, почти смысл. Еще в самом начале прозвучало это по поводу того, что при заданном времени команда, которая что-то не сдернула, вот, пришла к концу этапа и, соответственно, должна дождаться заданного времени. Ну, я, наверное, плохо изъяснился, да, но я думаю, что вы поняли. То есть вот этот момент необходимости высиживать полностью заданное время, исходя из какого пункта правил. То есть команда должна закончить работу на этапе. Значит, команда может уходить с этапа только тогда, когда она закончила работу на этапе. Если она не сдернула веревки, значит она работу на этапе не закончила. Значит, она должна быть на этапе до конца заданного времени. А если она отходит до конца заданного времени, она получит 2-3 балла? О ком этапе мы говорим? Если мы говорим о этапе кросс-похода, то она получит 20 баллов, если она до конца этапа работала. То есть она пыталась ее дернуть. Или там на этапе полосы она получит 20 баллов за последний этап. Если у нее еще веревки остались на втором, третьем и так далее в ту сторону этапа, то там она должна получить по фактическому. Потому что она на тех этапах уже не работала, она ее фактически потеряла. Следующий вопрос. Если это заданное время на кросс-походе, ну, части дистанции, да. Они не выполнили, но команда не выполнила какое-то условие, не была на этапе. Значит, мое предложение, когда писались правила, было такое, чтобы дойти до того момента, чтобы снятия не было в принципе. То есть, команда не пришла на этап, получает 140 баллов, и 6 баллов за невзятие КП, 146 баллов. Значит, написали, вот я даже не знаю. Вот сначала я был уверен, что написали так, что нельзя пропускать этап ни в коем случае. То есть команда, которая не пришла на какой-то технический этап, она с дистанции снимается. Вот сейчас я даже не уверен. Читая правила, несколько раз перечитывая правила 2008 года после соревнований, когда команда Хмельницкая сняли за пропуск этапа КП, ну, технического, не технического этапа, КП, я несколько раз перечитывал, пытался понять все-таки, кто прав в этой ситуации. Вот сейчас я даже не уверен, что там написано однозначно. Ну, я говорю, я понимаю, но я говорю, я тоже был глубоко уверен, что там написано однозначно. И я же принял решение, как главный судья, что команду снять. А вот сейчас, вот уже пересчитывая, что-то я так начал даже сомневаться. А настолько ли там однозначно написано? Хотя тот, кто писал это Юрий Иванович.
эту фразу. Он тогда однозначно писал за то, что это снято. Но вот я просто, ну, как бы чисто такой, с точки зрения философии, там написано ли там такое или не написано. Но в общем-то задумалось такое, что если команда на этап не приходит, то она снимается с дистанции. Хотя мое личное мнение, все этапы 146 баллов и не ходи вообще никуда. Мы начинали с того, чтобы максимально приближать реальной жизни. Реальная жизнь, человек пришел, через лето не пришел, какие могут быть эти связи, или что мы приближаем? Значит, в реальной жизни человек не может тут переправиться. Пошел 20 километров ниже по реке, спустился и там переправился. Вот реальная жизнь, у меня поход на Урале, и поход засчитали, потому что вот, а в том месте, где должен был переправиться, 5 человек стенку смывало. Заходим в воду, смывает, заходим, смывает. Спустились 20 километров ниже, переправились, продолжили поход, закончили поход, все нормально. Получили. Выполнили, но не в том же месте. То есть тот этап мы не проходили фактически. Так, ну это вопросы уже философские, как бы можно соревнования, должны ли соревнования полностью повторять походы, не должны. И есть люди, которые вообще говорят, что нам надо забыть про походы, мы соревнуемся, давайте, кто быстрее, как обезьянка, пролезет по веревкам. Ладно, еще один такой контрольный тоже. Да. Вот, касающийся адекватности оценки КП дистанции и маршрута госпрохода. Например, мы имеем... Какой вопрос для философский? Ну давай, давай. Мы имеем какой-то обход, но одного его элемента полностью вообще не нивелирует всю сложность дистанции. Вот. Если мы делаем его пропуск, не обязательно, ну, я понял, о чем ты говоришь. Да, ну вот в этом и была идея Юрия Ивановича, что заставить команду бежать, если поставить просто 6 баллов, то это 3 минуты, которые команда потом легко компенсирует. Поэтому нужно обязательно, чтобы на все этапы команда выходила. Ну, имеет право быть такая точка зрения. Но сталкиваться с другой проблемой, что можно поставить это КП в молоке и угробить половину команд на этом. То есть команда может пройти все технические этапы с нулем и потом на этом КП полностью потерять дистанцию. Потому что КП поставили в молоке или, не дай бог, еще не точно. Насколько, в ямке, которая не нарисована на карте. Насколько с юридической точки зрения, ну, правильно то, как мы делали в 2012 году в виде оценки невыполнения 6 участников на условиях соревнований? Неправильно, абсолютно. Ни на что не опирается. То есть правило, так как вы оценили, я даже, честно говоря, не помню, как вы оценили, но точно помню, что неправильно, потому что я говорил это и начальнику дистанции, и заму по судейству, не помню, говорил ли тебе, но точно помню, что я говорил заму по дистанции и заму по судейству говорил. Ну, заму по судейству на 100%. То есть, Мельнику это говорил, я сразу сказал, что а что вы так придумали? То есть или снятие, или 6 баллов. Варианта, который придумали вы, нет. То есть вы его придумали. И, кстати, ты когда писал в обсуждениях про этот штраф, ты удовлетворил протест Николаева, что после предупреждения, ну, перепрыгнул он там. Этот штраф не предупреждается. Предупреждается штраф движения за ограничение. А опора за ограничение не предупреждается. 10 баллов ему поставили правильно, его не надо было удовлетворять. Ты... Ну, его слишком долго читать. Вы пошли... Ну, вы компенсировали, там другой протест вы неправильно не удовлетворили. А это удовлетворили абсолютно неправильно. Дали человеку 4-е место на шару занять. Еще вопросы, пожалуйста. Если нет вопросов, большое спасибо за внимание. Рад был с вами встретиться.